Доброго дня. Трішки затримався. І Тарас. Так, минулого разу ми купили коника. Нормального нарешті. Я йому купив навіть сідло. Здається, і ще щось купив. А, ні, більше нічого. Ще 3 сумочками, якесь просте. Але краще, ніж те, що в мене було. Комусь 200 з чимось, він тепер 400 може з чимось носити. Ну, з 200 базових. З 19 мужності, я думаю, я більше до кінця гри мінювати коників не буду. Хіба що, якщо мені не буде їм зайнятися. О, до речі, я тут тільки що подумав, тут є максимальні рівні чогось. Вони просто безкінечно ростуть. До 5-го рівня ви не зможете тримати лук правильно, посрібіть, а той буде здирати, ну. О, бачиш, до 5-го рівня, треба 5-й рівень лука. Де я знаходжусь? Ротає. Я знайшов полювання на косуль місце, але я не знайшов риболовлю. Тут же ж не можна ловити рибу. Тут можна просто піти і на... А, тут, напевно, руками ловиться риба. Ще досі не попав на... Я ще досі не попав на турнір. Вон містить коник. Я зараз гляну, що в мене є. В нього. А, у мене стріли стільки, що капець. Достатньо. Треба було б продати. Карти, до речі, варто шукати, бо вони дійсно... Я якусь відкрив і там непоганий лут був. Там оцей шолом був. Шолом... Horse. А, ну так, же ж мені дали цих 5 мап чи 4 на початку гри, значить вони якось зв'язані з якимось чимось DLS чи з чим. Мені здається, в реальності не було цього кольорового штучки цієї коло голови. Але захист просто неймовірний на голову. Тут щось в мене на шиї має бути, але я нічого такого не йшов. Це що таке? А, шпори. О, шпори. Точно. Секундочку, мене суки.
Надокучив, як парена редька. Я повернувся. О, ви пробуєте нові ці? Відворот. Сьогодні додав. Топ 300 знайшов. Ніби автентичні. Ой. Так. Пуста вуздечка. Що вуздечка робить? Угу. Мені, в принципі, треба ще шпори. Я не знаю, персти навіщо? А, на харизми. Точно. Я всі персні продаю. Бо за коня в мене залишилось мало грошенят. Перегляд, о. Так має бути стабільніше. Кинути. Кинути нема що. Це по сюжету. Тож треба. Я ношу все, що мені потрібно. І в мене впритул маса. Там є багато, я думаю, шансів зустріти одне те саме прислів'я буде, приказку буде дуже важко. Через їхню велику кількість. Yeah. Хто? Yeah.ダメだねダメよダメなのよあんたが好きで Зі стало 好き більше. すぎてどれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたいДуже сокофруктом не їсишся. Yeah. Вже не спите?
якесь досягнення дали. Це новенька штука в цьому. Новенька штука в епіків досягнення. Там ж не різниця, шахтича, вони нічим не відрізняються. А ось шпори є. Призму дають. Також прості. Let's talk about the Naturally. For that amount, I can be Типово. persuaded. Yeah. Це означає. Має бути трішки краще керування, можливо. Можливо. Броніру десь немає. Зник. До речі, це ж ніби край мапи. Там, напевно, просто все ліси. Непроглядні, в які не зайти. Yeah. Yeah. Іди до краю мапи, та не скаже, що не може йти далі. О, і тут справи. Ясно. Але це далеко дуже йти. Ще була стежка якась. Тут схоже такі ліси, по яких ти вже ти пройдеш. Ого. А мені треба чисто на схід.
Цікаво, чи я зустріну тут якісь на краю полювання, напевно, що ні. I should turn back before Sir Radzig starts thinking I ran off. Це навіть не край, це вже вони наперед кажуть. Треба повернутися, поки не довше я втік. Угу. А, все. Прозора стіна. Ще далеко, до кінця. Yeah! Біло. Копати. Я в курсі, що можна розкопати. Не перша. Друга була б. О, кролики тут є. Щось більше. Кролики тут кругом є, коротше. Цікаво, це випадкові гавкіт собаки, чи це щось є? I can't just drop everything and leave. Я прокачав красномоста, просто сказавши. А, це ж тут ще штаб, запас. Завжди цікаво доходити до краю мапи. Це така перевірка розробників на лінивість. Знайшли. Ще одна могила. Напевно, просто так. Звуки. Коротше, ясно, можна на захід просто. Ось якщо дам галопа, то десь злечу об дерево. Щось забагато дерев. Що не ухилюсь від усіх?
О, дивіться. Тільки сказав і знайшов місце полювання на кабінів. О, я тут затримуюсь. Треба стріли взяти, бо в мене 2 стріли залишились. А, як мало стріл. Треба вистрілити ці всі стріли. Певно. Ось тут кабан вбивається з одного пострілу? Чи так само доведеться бігати за ним? Це буде прикол. Певно доведеться бігати, я чомусь думаю. О, білий гриб. Ось тут красномовста розмовляє з самим собою. Ну що зробиш? Це що таке лисички? Ого, Генрі, візьми, не візьмеш. А, то не гриби, то вам товариський яблук. Так. Типу полювання на кабанів. Я не буду роздягатися. Я там видаю неймовірну кількість шуму, 100. Привіт, сковорода. Але... Але на кабанчиків я ще не полював. До речі, якщо він побіжить на мене, я його можу просто забити. Мені тут в болоті копирситись. А, вон вони. Кабанчики. Не попав. Їдемо трішечки ближче. Блін, вони самі дорогі, на них саме важче буде полювати. Стріла закінчилась. О, зупинилась. Що це мені дає? Я це не поцілю. Не попав. Два з лука. О, капець, один постріл. О, він зараз побіжить до мене, він помститися. А ну. Давай. Давай, біжи на мене. Чим свого друга? Нарешті. Нарешті я влучив. Значить, вони тренуються так, лакують перед дзеркалом. 129. Кабанини, серйозно? То все інше можна не ловити при таких кількості. Що, чекайте, 129? Це якщо при такій ціні, це 1600 золота. Ой, більше, ніж 1600. Звісно, ти не продасиш за всю ціну. Продасиш прибуль 7% за 20. Але відсотків 20 це все одно багато. Це один постріл буде коштувати 300 золота. Приблизно, якщо я... У мене з математикою раптом не поламалося нічого. Вона, правда, не моя, але вона скоро зникне. Ну, тобто стане моя. Далі, яка вона по масі? О, вона ще важка дуже.
Я хочу. У мене там сила піднялась. Хочу підняти, знаєте що? О, сила вже 9. Непогано. Лук до 5. Там сказано, що після 5 він, типу, буде правильно його тримати. Я почав. Який мені цей попросив принести. Гриби ковпаки. От мені мені взяти. Що за цим кроликом? Я вже з кроликами стільки набігався. Був кролик. О, тут є кодекс на гриби. Загальні. Нема тут кодексу на гриби, щоб я подивився, які грибочки виглядають. Може це? Ні, це білий гриб. М'ясо не сплатати, я пам'ятаю. Привіт, Віан. Я хочу ще одного-двох кабанчиків і буду йти. Тільки, до речі, м'ясо 3. Один день, це треба в цей день його вже йти здавати. Угу. Ну це мінус. 11 ранку. Якщо не користуватися швидким переміщенням, то часу достатньо. О. А де хто? There's plenty of coin in it. I've got this plan. And it's safe as houses. Тут що таке? Це лісник? Боже, він на лісника. Одні кролики. Ні, лісник, здається, озброєний. Це хтось інший. Це мисливець? А, точно, який ж лісник, в нього шкури висять. There's nothing to it. What is it? Це ж і торговець. You look like a well-traveled man. And I could use a man like that. It's a little complicated. Let's just say I know where there's some riches buried. And you could persuade me to share that knowledge with you. For a reasonable price. А, Needless to мапу say. скарбів продає. Sounds a little fishy to me. How do you know about it? Now that was an interesting twist of fate. I won it from a fellow at dice. He ran out of coin and bet this crumpled parchment. I'd have sent him to hell, of course, if I'd been sober. But I says to myself, why not? And I won it. I don't get it. Why don't you just get the treasure for yourself? That's easy to say, only it's sure to be buried in some remote place. And the whole countryside is crawling with bandits and all sorts of vermin. I'd rather sell it to you for a few groschen than risk my neck. That's a rather wild story. But worth a try. Excellent. Here, take this. And I wish you good fortune in your search. Як він тут собі влаштувався, дивіться.
До речі, їжа вимагає часу. Завжди цікаво було. 11:16. Вашу хвилинку. Швидко ти їсиш. Торговець, але торгувати не хоче. А, він мені проторгував уже мапу скарбів. Ось мені здається, тут більше не буде кабанів. Це вони два були і все. Треба приходити пізніше. Тому що це ж не кролики, це було б дуже вже читерно. А ось це схоже на лісника. Хоча ні, це він той самий є. Здається, найбільше літній по ціні м'яса, тому так, це найбільше. Завжди мені менше. Ну так. Я ж думаю, що більше двох не буде. І так дуже висока ціна. Якщо я правильно все порахував, там виходить ціна висока дуже. Один постріл прям. Ну, вдалий постріл один. Дуже високий. Це вище, ніж поки що за все, що тут є. Так, продовжуємо виходити на захід. Ось стежина є. Ой. Оце схоже на личника. Бобр кон'єра. У нього теж шкури висять. Я кудись вийшов. Угу. Десь я вийшов. Тепер можна вздовж річки їхати. Можна сюди, наприклад. Пройдеш тут? Yeah. Полювання на косуль. А. Точно. Це як мені не попасти, але...
О, заспокоїлись. А, бідолашненька, це вона бідолашна, це я бідолашний. 10 стріл на одну цю стрілю, бо натягнути не може стрілу. Але вона так, вона пішла побити в один, і їй не повезло. Оу. Даблшот. Даблкіл. Це ж треба. Не знав, що я на таке спроможний. Значить, перевантажений, я ж нічого не брав. А, шкура. Точно. Точно. Перевіряється сарни. Я між ними різниці не знаю. А, яка між ними різниця? В цілому цілитись не так важко, як треба лише зрозуміти, на якій відстані від руки знаходиться явний приціл. Тож так і роблю. Але воно ще шатається, тому треба рівень, напевно, щоб не шаталось. Не так сильно впливався приціл. Хоча б рівень там, я не знаю. Ну, вище, ніж в мене. Yeah. Де це я заїхав? Ого, ти так швидко сюди заїхав? А, там нема виїзду наверх. Чи є? Адекватного немає. Придеться об'їхати. Yeah. Yeah. Абір. А, я поїв. Жили право на матчі завжди летять в одну точку. Ну, на великий так, це є. У мене на великий, коли я по людям стріляв 100% попадання. Але тут так просто не вийде. О, це було близько, майже впав. Тепер треба збудити все м'ясо. Жовтої точки немає в цьому самому. Час прицінювання оком. Дивно, що вона тут є.
Не зрозуміло навіщо. А, стоп, їм ж не потрібно м'ясо. Hey, I'm glad to see you. I've got some goods here. All right. Take care. Блін. Воно вже наше стало. I've got some goods here. All right. Ось так, воно вже. Поки довозимо, воно перетворилось, підгнивши трішки. Не підгнивши, підв'янувши. Стало вже нічим. Я ж кажу, ні, не конячка. Це не конячка, чи не щит. Просто з часом м'ясо перестає і товари перестають бути чиїмось, вони зникає з них цей статус краденого. Можна просто в інвентарі тримати і воно зникне. Перекладання нічого не дасть. У мене ж не було коника, і вони все одно зникали. Ледь не збив хорбця. О, а може продати цьому? Hear ye, good people. Він купить? У нього своєї куча. Mother of God. Good luck then. А, я ж не взяв її. Я можу звідси взяти? Зараз перевіримо, скільки. Як не дивно, йому продавати не треба було б, але. Це 4. 4 це виходить. Із 15 це десь 35%. Приблизно ціна. Скільки торговець візьме? А, може так, в іншому місці або з часом, я не знаю, чесно кажучи. Я тут. Good day to you. Тут 3, а там навіть більше. Ну, це було очевидно, що там більше. У неї там мало, напевно, грошенят. Goodbye. Сказала goodbye. Я не подивився, скільки в мене. Скільки в неї. Я, напевно, грошей мало. Goodbye. 200. Угу. В неї грошей мало. Скільки це воно заважить все? 1000. Тобто я просто двома пострілами заробив 1000 золота, ні. Просто 2 постріла в кабана. Правда, кабана треба ще знайти. А сарна скільки? Теж нормально, так. Правда, їх вбив 3, десь 4. Take care. Let's have a word about the price. Неї ж ціни немає. Неї ж немає цього. Неї стільки немає.
This here, and My word. Thank you kindly. Підіймо репутацію. О. Просто апнув репутацію. God be with you. І пізніше продавати ще. Олія, пекар, шинок. А можна в шинок продати? Бакалію сумніваюся, що можна продати. Чи можна? God bless. What can I help you with? May the Lord watch over you. Take care. Можна. І ще по нормальній ціні. Серйозно? Прикольно, тільки на 20 золота. Бідненько. Це не бакалія, це пекар. А бакалію. God save you. May the Lord watch over you. 2,9. Ну так, What is your wish? ціна низька. Тому що полювати дичину не можна, торгують прямо відносно промислових обсяг. Ну, є щось таке. What do you need? do you know if there's anyone around here who could... I don't know. 3,3. А, ну тільки в нього 150 всього на все. Коротше, всі не дуже мають грошенятка. Тобто, якби I'd проблема like to discuss the набити price. м'ясо не проблема, Naturally. а кому його все здати. У них немає грошей. Aye. Very well. Що мав продавати? А, торговцям. Have that you. Торговець має купувати, так, напевно. І цей, можливо, буде купувати, але не так. Дивимося. А це я просто цікавлюсь, які ціни на нього. Де? У мене просто цей торговець щось якийсь дуже недружній. Цей. I hope. Good luck to you. 3,1. Хоча ні, нормально. У нього 283. А в того там менше.
let's talk about the price. Why not? І так довго коливається. Here you are. Well, now, thank you very much. Take care now. 63. Цей торговий був сам дорогий в цій грі, тому я здавав його. Йому все, що було. Може репутацію треба більше, бо він не дуже мені нормальні ціни пропонує. І накладне м'ясо, далі буде спеціальний персонаж. Накладеного м'яса? Прямо так. Ну, дивись, скільки цього. Ну це добре, у нього 1200 не тому, що він такий дорогий, це тому, що я йому позбивав минулого разу. Багато чого, напевно. Чи купив у нього щось, вже не пам'ятаю. Я не все забрав. Не тобі. Іде, ніби мене немає. Купити. Нічого, можна пов'язки купити. Ще в мене там 20 штук з чимось є. Let's have a word about the... Sure, why not? Aye, that would do it. Він же навіть, в мене там репутація, в нього щось під 70. Навіть більше. That's just what I said to him. Oh? He took it like a man. Що з турніром сталося? Дивіться, я по сюжету і щось з ним зробив. У мене тепер нема турнірів. Він буде середній, але на більше 7 грошей. Ага, ну, God save це you. плюс. Goodbye. Тут здається, ще йому. А, я не забув. Good luck then. Let's have a word about... Naturally. Aye, but that... Плюс у мене знову майже 2К. Надо. Деякий час вистачить. Може там щось з турнірами сталося по сюжету? Чи ні? Не сталося. The Lord be praised. О, можна? I'd like to enroll in the big tournament. You'll have to wait a few days until Sir Hanish announces another one. Come then, and I'll gladly sign you up. Навіть так. Farewell. You were at the Neuhof stud farm when all that slaughter went on. Don't remind me. It was gruesome. God have mercy. Yeah. Yeah. Взагалі я хотів подивитися до скарбів. Мені сподобались перші скарби.
Але я щось не можу знайти ці зовсім. Яке коріння, таке й насіння. Угу. Just take those old records off the shelf. Оцей коли. Listen to 'em by myself. Days of music, days of got Дивись. myself. I like that old time of rock and roll. Don't try to take me to a disco. You'll never even get me out on the floor. 10 minutes, I'll be late for the door. I like that old time of rock and roll. А, ось цей значок. Точно. I'm from Skalitz, good folk. You all know what Піхота. happened there. Help your neighbour. Південь. Південь-схід. Південь вздовж річки. І біля табору копачів. Це не цей табір. Схоже, що цей. Мені треба лопату. У мене є лопата. Немає. І десь лопата була в мене там в цьому скрині. Скрині. Краще піти тут забрати. Ясно розуміло, це гарно минуло мапа. По часу шукав. Ну, деякі поки що не зрозуміло, але в основному, в принципі, все зрозуміло. Зараз спробую знайти. Проблема в тому, що я не знаю, в яких я був я ні. В одній точно був, я знайшов там шолом. Мені здається, там в кожній частині має бути щось із Вархорсу. З емблемкою. Стоп. О. Я сюди прийшов. God be with you. Істянин Take потім. care. Тебе мені треба. Тебе. Good day to you. А може й не знайду, хто його знає. Одне я знайшов доволі просто, автоматично. Do you know if there's anyone around here who could use my help? Ну він точно купує м'ясо. І в нього дуже мало грошей. А там уже? Уже 15-та. Пізно спати. Bring me something to eat. Одне я знайшов просто, але через те, що там руїни були. Ось, а тут, напевно, буде складніше. А, я ж мав подивитися Yeah. лопату. Я не впевнений, що там треба буде копати. Але мені здається, в мене було. Тепер питання. Буде в мене закрито чи відкрито? Там взагалі заблоковано. Is there somewhere I could... Aye. For how long? Just the one night? Sure, but Here you go. you'll like it here.
Немає. Yeah. Що, пошукаємо скарби? Так, ну в принципі, це треба рухатись. Ще повернути, щоб потім через річку перейти. Yeah. Want to earn a bit of point? Таке гарне місце. Так. Це може бути складно. Живучість таке прокачується, коли носиш? Ой, я щось знайшов. А, ось він. Складний, блін, я можу не відкрити складний. Може це, що це він? Он і черепок. Люрка відрімаю. Лук, в мене нема такої команди. Є тільки команда. Ніякої немає. А, ні, я вмію відкривати складні. То. Що з ним сталося? Нічого не розумію, що відбувається. Я ж ніби тримаю нормально.
О, замок уже інший. Не відчиняється. Напевно, я мало там час проводив. Зілля крові самця? Ось цю знайшли. Треба ще відмичок понакуповувати. Лип'євоти це гриби ковпаки. Так, вони на не схожі. Ось це, я, здається, знайшов. Не знайшов. Щось я знайшов біля цього. Біля ратаю. Уже на шахту покинуто. Отут були руїни. Десь. Пам'ятаю. Десь тут руїни були, я там знайшов. Вже тепер він вказує ось сюди. Доволі складно. А може і не сюди.
Це може бути все ще це. Я знаю, що Тирійни там інша мапа. Тирійни то 4, здається. Я вже їх знайшов. Ось вони. А там щось незрозуміле. Тут щось незрозуміло. Що на третій? А, ось чому я не шукав. Бо тут взагалі не зрозуміло, де це. Це десь річка якась. А, це Ужиць. Я туди ще не доїхав. Щось знайшов. Ого. Тут доволі взагалі не зрозуміло, що це таке і звідки воно. Він мені ще одну продав. Угу. Без ледочко. Звідси. Ну, через річку вздовж струмка. І там, ну тут щось ніби просто як дуже. Ніби просто, але може бути і не просто. Ну, мене злякав. Прям під носом з'явився. Що, місце полювання?
Уже десь був спуск. Yeah. Yeah. До підкови купити. Напевно. Хоча тут немає по чому не їздити. Тут основно болото кругом. Yeah. Згадати, як я в нього попадав. А, ну фактично чисто на північ, на північ. Yeah. І не сюди. Yeah. Вон воно. Може не так і просто. Любиш ще? А ти що тут робиш?
Вацик. Jesus Christ be praised. I noticed the targets. Are you an archer by any chance? I notice you're asking questions. Are you the Inquisition by any chance? No, I'm Henry, of Scales. From Scales. I'm Vatek, from here. Why are you so curious about the targets? It's just that I sometimes try my hand at archery too. Try your hand, do you? I know plenty who do. When you can score as high as me at chumps, then I might be impressed. I've got no idea what you're talking about. Never played chumps? And you call yourself an archer? All right, Henry, listen up. Chumps is a game for real archers. It tests your strength, stamina, and accuracy. And it can be a nice little earner. Unless you're, well, a chump. So what exactly is it? I'll tell you. A bunch of logs are floated down the river. Then you count to 20, and the archers run along the banks after the logs. At the end of the course, someone collects all the logs and counts the strikes. Whoever has the most, always meaning me, wins the bout. Each archer has 20 arrows with their own colored fletching, and the contest ends when the last log floats through the finish line. Sounds like good fun. Fun? My friend, it will bring you out in a proper sweat, and you'll be well pleased to hit just 1 or 2 blocks. So how about it then? Fancy a bout? You'll need your own bow, but I'll supply the arrows with colored fletching. Absolutely. Come on, then. Ah, one more chump. Excellent. Now you have to bet at least 10 groschen, 50 at most. There'll be 3 archers competing at the time. The winner gets triple his wager, and the second gets his coin back. So how much will you bet? And why not? That's the betting over with. Now here are your arrows. Lord be with you. And now! I'll see you at the finish. Це в них треба вцілювати. Я так розумію, ця стріла турнірна. Бубінчик в мене немає. Побіг кудись. You've no chance against me, amateurs. Almost had it. Let's see you beat that. Hit home. Almost had it. Damn, missed. Hit. Oh well, I won't miss the next one. Oh well, I won't miss the next one. Almost had it. Damn, missed. Дивіться, він почав вже нормально лупа тримати. Генрі, нарешті. Я вистрілив пару сотень стріл, поки він почав тримати лупу. Ah, well, I won't miss the next one. Більш-менш не шатати ним. Ой, це я перестрілив. Damn, missed. Damn, missed.
Damn, missed. Damn, missed. Hit. А. Блін. Ти куди пішов? So, how did it go? Well done, Henry. You've come first. It looks like you really do know what you're doing with a bow. You're still not up to my standard, mind you, but a pretty good effort. Here are your winnings. I hope you'll wager them on some chumps again. Good luck to you. Ну так, я переміг. Я не знав просто наскільки важко. О, новий лук рівень, нарешті. Дістань. Там сказано, що після 5-го, типу, не буде вже нарізати нарізати цей руку. Ті. Одно шатається якось. І скільки йому треба вміння, щоб він не шатався так. Сила вже 9. Сила вже 9. Правда, лук тільки 5. Насправді немає нічого такого цікавого, щоб я взяв без сили. О, підвищує ваш шанс тоді лишитись усі дні, коли супротивник не має цього скинути. Це я обов'язково беру. Тут ще є бойовий кінь. Ваш кінь не брикатиметься. О, це теж потрібно. І це потрібно. Ваш кінь ніколи не скине вас поза боєм. Ну. Цікаво. Що, до речі, зі скиданням? Де я знаходжусь? А, ну я так і думав. Гарно. Житло. Раз я вже тут валедочку, то подивлюсь, що тут є. Це купальні. You can't just walk around in the dark. Ось. You have to have a light. The law. А можна не... What? Show yourself. Прикольно спрацювало.
І все, що є в цьому селі. Так, а тепер. А тепер мапа. Десь тут. Yeah. Ніч не самий кращий спосіб шукати. А там 5 відкмичок. Зараз знов не відімкну. Ось мене не виходить. Складніший. Ну, знаємо, знаю де. А, складний, я там просто там. Ясно. Іншим разом. Мені треба знайти. У мене рівень 2. А де мені тренувати замки? Тут якось воно так зроблено цікаво. І вчителі не вчать. Чи то вони тільки раз в день можуть по-простому навчити. Я, в принципі, можу сходити до мірошника. Здається, один раз я вивчив його. Ну, той початковий рівень. Не ждеться не раз в день, а просто один раз.
Знов переїв. Знов переїв. Їхали спати, коротше. І напевно. I hope I can be of help. What's happening around here? Ah, you know how it is. Always something. Now I think of it. I've not seen Kunhutta here for some time. The local herb woman. Кунгути. She always Старі comes here once a темниці. week for a tankard of ale. But she ain't turned up А ще раз recently. чую. I hope nothing's happened to her. And by the way, especially at the mill, not a week goes by without some ruckus there. But I'm wise to them troublemakers. Whenever they're planning some mischief, they're always huddled there in the corner, hatching their plots. Like yesterday, for instance. Що мені піти на млин? Have you Тут got якось bed for the незрозумілі ці натяки. Aye, there's room here. For how long? Just the one night? Sure, but let's see your coin first. These are harsh times. Гроші, що не видно, що є гроші. Here you are. You'll like it here. Like sleeping on a cloud it is. Where do I go to sleep? That's easy. As soon as you go indoors, at the end of the room on the left, there's a door leading to the chamber. Everything's prepared for you there. May the Lord watch over you. І бажу тренуватися злом на таких ось. Ой, а гриби, напевно, зіпсувались.
Yeah. Rolls, buns, and pretzels for you. Казав, здається, що вночі чи що? Він не говорить. Ти теж не говорить. Мені б відкривати замки, просто тренувати відкривання, ніж щось викрадати. Піти щось. До речі. Зрозуміло, що тут зірка. Буквально 2-3 міста невідомих. І все. У нього є завдання в цього. Yeah. Good day to you. What do you need? Is something troubling you? I wouldn't say it's troubling me exactly, my boy, but I've heard talk about the Sasso blacksmith and I'm losing sleep over. What talk might that be? They say they've heard him chanting when he tempers steel, and that Говори, nothing of his Сталин. ever breaks. Using spells to strengthen steel? That sounds like old wives' tales to me. That's what they say. They say he's always muttering something, and if anyone catches him at it, he stops at once and gives them dirty looks. Maybe he's just praying. Well, he's getting help of some sort, whether it's prayers or something less holy. Well, if it's troubling you, go and have a look for yourself. Easy for you to say. I have too much work to do. And anyway, I can't just turn up asking questions. He wouldn't tell me anything. And, how could I help with that? Simple enough. Go there and find out if there's any grain of truth in it. I suppose asking costs nothing. Just don't ask him outright about any sorcery. Don't worry, I'm not that daft. Good, good. And don't worry. You won't be the poorer for it. Once you find out what's what, I'll find a way to recompense you. All right. I'll go and see if there's anything to the stories. Good. But be subtle about it. Don't go embarrassing yourself. Or me. Good luck to you. Збереглась гра.
Обшвидший стає. Значить, такі зірочки починають такий квест. Шакалунство в ці віка. Угу. Шакалунство. Тільки треба спочатку піти було ось сюди. Тільки я зараз хвилинки підійти.
Забувся, що ще й білизна закинуть. Випралась. Так. Yeah. Yeah. Наші полювання на кабанів, з яких можна грошенятка, ще не так то і просто, бо його треба знайти. Yeah. Хоча можна їхати в ті, що є місця. Я думаю, вони з'являються кожні пару днів. Тут у мене є. Багато у мене що є. Тіло є, але не багато. Близько. Що це з ним? Де він побіг? Злякався стріли, яка біля нього пролетіла. Точно бандит? Чи це якийсь просто взяв побіг від Ну, побіг так побіг, що я можу не зробити. О, коник є. Там лучник. What's going on there? Реагувати на стрілу. Їх троє. Оп, ще один пішов.
Песиком? Що на мене? І не нападали. Розумієте, вони чи то розвідники, чи то просто ходять туди-сюди. Може це лісник? Who's there? What's that? Не схоже. Well now, what's come crawling О. out from under some rock? О, песик. Клас. Песик теж може битися. А. Ну це дуже швидко вийшло. А де він? Що тоді ні стріли помер? Де він дівся? Репутацію я не втратив, значить це не був лісник. А, он він. Well, I know. It turns up willingly for the slaughter. Hey! All of you, gather here! Raise the alarm! Alarm! Over here! Where is everyone? Quick! The answer to my prayers. Hey! All of you, gather here! Raise the alarm! О, це лідер. Щас, почекай. Ах, ось. Go ahead and gather your strength, you'll need it! Fuck! Ha! Don't see you! А, блін. Пусти, виносливість. Так, це лідер. Я щас. I'm over here! Ген, ти стільки, блін, тренуєшся? А, то це ще я під... Це я весь час під острілом лучника жив. Ось чому в мене мало виносливості було. Дякую за прямофонну трансляцію, ще прийду. Дякую, Сайко. Заходь. Можете потренувати лук на цьому. Чи може дубинку краще потренувати?
Мертвий. Мене 2 лучники обстрілювало. Well, I never. Куди? Куди побіг? Так, уміння. Було прикольно, що можна було відразу звідси положити до коника. А де його зброя? А, в нього десь там, напевно, лежить. Хвилинку, телефон. Yeah.
Так, я повернувся. Дуже складно тут. Коротше, скрині на високий рівень. Я їх не можу відчинити. О. А ти хто? Who's there? Дивіться, хтось спить. Його не... Get over here! О, став. Бандит. За того, що я стрілою попав. Сильно зроблено це. Так, мені десь туди. Єдине, що я не знаю, чи я з цієї сторони перейду річку. Yeah. На цій стороні. О, тут річка повертає. Тут зовсім інше місто. Yeah. Село, точніше. Who are you? Котра. 12 година вже. Привіт, такі хікі. Привіт ще раз, як там? Yeah. Ти бачиш, видужуєш вже. А то нас лякають великими числами захворювань. О, якраз я попаду сюди. Yeah. Якесь село чи що воно таке?
Пробуєш через телефон. Угу. Фінк. Good day to you. Ряр Фінк. What do you need? А як ти думаєш, від тебе мені потрібно? Farewell. Так, мені потрібно було, напевно, набір коваля, а не малий набір, але в нього відносно... О, 4000. Але проблема в тому, що... Він тільки купує таке. Бойовий молот. Отож в мене такий. Ніби. А, в мене навіть важкий бойовий молот. На 54, просто в мене ще сили немає на нього. — 51. Булава війця. Це мені не зрозуміло, чому такі показники розкинуті. Почитати десь на форумі. Я, в принципі, зараз можу глянути. Це якийсь... Це Сазава. Це доволі велике місто. Напевне, як на того час. За що ж на людину? Так, уже схожий. Вже схожий, гроші є, і коник нормальний. І взагалі все. Все норм. Це навіть є, мене все. Це екіпіровано навіть. Майже все. Дивіться, там ще немає підков і... чогось. І навіть все перемонтовано. Єдине, що зараз там не перемонтовано, бо закінчився набір. Stable hands, horses. Лазні. Там квест. Дягнуть як монашки, але послуги не дають ніяк монашки. Послуги. Але коли монашка, послуги, напевно, навіть більше. Цікавіше, так. У нього щось є. I'm honored that a knight such as you takes an interest in me. О, може лицарем називають. Are you in need of a helping hand, Master Butcher? Up in hand? No. But I've got a problem with supplies. А, зараз тут якась полювати. I understand. The roads aren't safe these days. No, that's not what I meant. Beef and pork I can get plenty of. But the burghers here have a taste for aristocratic food. And maybe хочеш you щось? can help me with that. You want me to poach Хоче. game? Heaven forbid I would ever suggest such a thing. No. You would have to get it by, other means.
I don't want to spoil your plans, but game doesn't grow on trees. No, but if you happen to be walking in the woods and came across something, if you see what I mean. All right. Let's say I'll take a walk in the woods and I'll come across something and bring it to you. Excellent. I'm glad to see you speak my language. Get me a wild boar for now, so I can see what you can do. And don't worry, you'll be well rewarded. Good luck to you. Пеперину. Це не просто ті кабани, це щось унікальне. Центр, до речі, по схожості. Будове місто схоже на те. Арата й схоже. Дуже схоже. Oh, so what do you advise? До речі, у мене закінчився якийсь набір. Взяття швидця і... що ще треба? Зброяра, напевно, закінчився набір. Come get them. Писар? Писара я ще не був. Що писар робить? Щось пише? Я писар. О, God be with you. писар. Take care now. Буквар. Буквар. Не продається. Якщо раніше так було все. Тобто такі книжки коштують 55, а буквар коштує 500 майже. Якщо раніше так було з книжками все, так цінувалося, чому такі низькі ціни? Зброя ж навпаки мала бути дорожча.
Ой, дешевша зброя. I hope I can А be of книги help мали to you бути tonight. захмарно дорогі. Is there anything interesting going on here? Well, there's two good-for-nothings from Scarlets who are a thorn in my side. It's one thing sympathizing with them after what happened, but it's another when they get mixed up in all kinds of mischief. I'll catch them red-handed sooner or later. When I do, they'll be sorry they crossed me. Is there anything interesting? It's so peaceful. Take care now. Salami, sausage. Він типу каже, що двоє десь тут, ну. Направляє мене на завдання, але ж. Я ж без поняття, де їх шукати. Yeah. В принципі, бронника теж треба. Бронника кравця. Yeah. Маленька така зовсім. Yeah. Mushrooms and asparagus. Cream sauce. Так, я, здається, маю десь тут бути. Ну, майже. My breath is short, my feet are sore, and А, ось цей. the sun may burn, the sun may shine, but you will not live ever. До речі. Він там заново пошкоджена голова. For the last time. The sun, he hides behind Ні? the cloud, his heat goes cold. 90% це не так. Напевно, важкий бойовий молот не точиться. He drowned the fish and broke its neck, threw it down upon the Мені deck. каша під борщ. Hi. Good health to you. Вже 15-річчя, тому процес перепису було наголоджено добре. Так.
Малий набір броника, малий набір коваля. Ага, для броні, для зброї. They say you're the best blacksmith in the whole region. That metal you've tempered never breaks. Ah, nothing but old wives' tales. Of course some of my pieces have broken, but only ever here, at the smithy. No one's ever returned anything for you to rework, though, have they? Not that I recall, but I can't remember everything. Father was a blacksmith all my life. He always stoked up the furnace till it roared gently, and you could smell the heated iron. Then he plunged it into the water, and that was that. What gently humming furnace are you on about? Have you ever actually been near one? You'd end up drenched with sweat the whole time, not just while you were tempering. Don't try and tell me you've ever even been in a smithy. I'd like to ask you about the tempering process. And I'd say I've nothing much to tell you. You just need an eye for it and a furnace. So that's why I'm curious just how you go about it. Look, I learnt it from my father, may he rest in peace, and I don't mean to share our secret with anyone. So it's a family formula? Actually, yes, it is, and that's how it's going to stay. Let's stop talking about tempering. Як мені виконати цей квест? Про чари цей просив не запитувати. Farewell. Додатково. Це ще поточний цін додатково. Я просто умовив. На мене не вийшло, я не знаю чому. Він якийсь дуже... Farewell. I've heard it said that you're a warlock. What? Why the fuck would they say that? They say when you temper steel, you chant spells, and then nothing of yours ever breaks. Spells? That's a good one. It's no spell, just a rhyme to time myself so I don't hold the steel there too long. Farewell. I'd like to discuss the price. Sure, why not? All right, so. Він на 52, за 50% знищився просто, коли я взяв. Угу. Прикольно. Any chance of some work? Well, come to think,
There is one rather delicate matter to attend to. A while ago, a holy man came by here. He said he'd come from the Holy Land, and he was selling various relics he'd collected on his travels to pay his way. I see. І що? I heard he had some fragments of a sacred sword that once belonged to the fabled Czech Queen of Sheba. But by the time he reached me, he had no pieces left of the sword. All he had was some dubious wares, splinters from our Lord's cross, thorns from the crown, nothing of interest to me. And where did the pieces of the sword go? He sold them off to swordsmiths and blacksmiths hereabouts. They just keep them lying around at home for good luck. If I had them, I'd forge them back into a sword. Can you even imagine what power it would command? If you could get me all the pieces of the sword, I'd repay you very handsomely. Are you sure the Queen of Sheba's a Czech queen? Who else would she be? Have you not heard of her? Our son priest. She's in the Bible. Uh-huh. Where can I find the powers? Like I said, the smith hereabouts bought them from him. They say the largest piece is with the Ratai swordsmith. The bastard probably won't want to sell. But if you manage to swipe it somehow... Поцупити зброяра з Ратая, зрозуміло. I could do with a sword like that. What if you sold it to me? Well, everything has its price. But this one would be expensive. Getting hold of the bits is one thing. Forging them back together is quite another. That tinkerer from Ratai couldn't manage it. What kind of power did this sword have? What do you think? It brought its bearer good luck in combat and protection from enemies. Isn't it a bit strange that some pilgrim would have something so valuable? Are you suggesting he might have been lying? Well, people aren't to be trusted, but this is nothing to joke about. God would smite him in a flash if he made light of holy relics that way. Well, it does sound very interesting. I'll ask them and see what I can do. Excellent. You'll see you won't regret it. I'll pay you well. God be with you. Не зрозуміло, як тут рахується шкода і чому дорожчі мечі з більшою силою потребують в них отакі розкинуті характеристики. Ну, чекайте, я зараз швиденько гляну. Так. Тут сказано, що степ і слеш різними клавішами робляться?
А, степ це ж колюче. Ну так. Звичайно, степ. А, слеш і бланд. А, зараз почитаю. Так, що пишуть? Не знають відповідь. А, Хоча ось написав хтось. Що додається слеш і blind damage. Це він вірить. I believe the damage for blocking. Що вони сумуються, бо інакше нема сенсу. А, чи від типу броні залежить. Коротше, не зрозуміло. Тут розрахунки якісь складні. Місцеві нарсі. Я намагаюся знайти.
Чи не зрозуміло. Значить, що тут пишеться в грі? У мене трішки. О, в грі звук пропав. Клас. А навіщо грі звук? Ось, припустимо. Ні, це не те. О. Припустимо, навіть не те. Давайте візьмемо щось подорожче. Ось. Сокира. 2К коштує. Кована метална бойова сокира. В неї шкода 40-45. Тоді як в мого цього булави вже 50 чимось. Ну, 49, бо в мене сил не вистачає. А вона в мене не дуже дешева. Тобто ця. Чому вона така дорога, якщо в неї шкода на всю 45? 40. Єдине пояснення, вони. Я думав, що вони додаються, коли ти рублячий тупий, але схоже, що не зовсім додаються. Схоже, що інколи. Інколи вони тупим вдаряють, але просто в деяких типів броні. Я не впевнений, але. До речі, в грі пропав звук після альтабу. Гра дійсно альтаб не любить. Взяв і все звук. Ось, в грі є захист. І схоже, сокири єдина перевага, я так думаю. Ось від тупих 17 велика. А тут від рублячих. Кольчуги більше. Чи може бути сокира краща? Хоч вона дорожча і має нижчі показники в середньому по всім. Тим, що вона універсальна. Коли хтось носить отакий набір, як в мене, з всього. Припустимо, що в мене. От голова. 43-27. Тут краще ж тупим бити. Тут тупим. Ну все одно виходить тупим, бо в мене більше захист від рублячого. І тупого менше. У мене тут варіант не дуже гарний, щоб продемонструвати. Але ось тут по кольчужним краще рублячим. І тому сокира чому могла бути краще, хоч вона й дорожча. В неї середні показники менші, але через те, що в неї і те покриває, то таким чином всі вороги будуть покриватися. Ну, я думаю, тільки так. Тому що я думаю, що чомусь мені здається, що вони не сумуються, ці показники, бо це було б дуже неправдиво, напевно, і за великі показники були б. Не сумуються, я думаю. Саме рублячий і тупий. Пол, звісно ж, не сумується, а рублячий тупий. Але річ в тім, що рублячий, як може нанести оця штука рублячий? Це тільки задньою стороною там поробити. З іншого боку. Сокира, меч тупий нанести може, напевно, тільки якщо його боком вдариш, а не гострою стороною. Ну, таке. То щось я подумав дізнатися деталі про механічну частину гри, але вона якось не дуже нормально описана. Але схоже, що так. Саме так все просто. Ні, через брак сили я знаю, що характеристики порізані. Мене цікаво, як шкода наноситься. Чому дорогі ці сокири мають такі посередні показники. Привіт, Макс. Угу, шолом топчик. Я його знайшов в скрині. Я його не купував. В сторону їду. Мені туди і назад. Фірмовий шолом від Warhorse. Хотів я воду заходити. What the hell was that? І сюди, ось сюди мені. Що таке?
Shit, Henry! Henry! Here! Чекайте. Ти ж знайома. Is it even him? Матвій. О, Матвій Фріц? Келіца? He really is Нічого собі. ignoring us. Вижили? Важко сказати, я сокиром, здається, навіть ніколи і не користувався. I'm glad to see you. Сокири це, типу, ти береш і тобі все одно, які проти тебе тип ворога. Легкі, важкі броні, ти їх нормально рубиш. Але посередньому. Тому що якщо я взяти... Якщо взяти, припустимо, мою булаву. Ми знайомі. Matthew! Fritz! You're alive! Of course we're alive. Взяти мою броню, то вона проти кольчужних буде ковзати, коротше, не буде наносити так багато. А ось протилад буде то, що треба. Важких. Yeah, it was hard. І буде погано, напевно, проти без броні. Ну, ні, без броні буде все одно краще. А ось сокира буде університет, якщо з усіма показниками з середніми, буде проти всього краще. What Класно. happened to you? Типу одна зброя універсальна, ну не знаю. It was only in Rattay Щось that I таке. got back in my right mind. Так, You're сенс not doing має. too well either, are you? Right now, I'm a squire for Sir Radzig. I see you've worked your way up. And how are you two getting by? It's shit. You said it. We're still chopped off to bits. Owe the monastery a bundle. And there's no work here. Not for anyone with more than half a brain, anyway. Well, you two and work never got along. But don't tell me that they're not in need of carpenters. They're reconstructing the monastery. They don't want us there. And there's nothing else around here. Hey, you wouldn't happen to know of anything. It will really help us out right now. Well, I can ask around, but I'm not promising anything. Thanks, Henry. We'll pay off the debt. Don't you worry. І ви відплатите, у вас нічого немає. And where would they hire you to? Well, we were carpenters in the mines, so wherever they work with wood, I suppose. Forget about construction. After Skalitz, no one will be building for a long time. Just here in Sassau, and they don't want us here. The best chance we have is to work at a mill. People always have to eat. Ideally, we're looking for a job that pays a lot and doesn't require much work. What other neighbours of ours made it? Your hunker's in the monastery. That girl really helped us out. That's about all we know. When we ran for it, we helped Teresa, but who knows where she is now? We got separated. I owe my life to Teresa. She hauled me unconscious to the mill in Rattay and nursed me back to health. I'm glad she survived. Since you know her so well, why not try asking her if she knows about any work? Bye. Looking for a job? Працює такий. I hope I can be of help to you, knight. Do you want something? I do. And you look like the kind of fellow who knows a thing or two and wouldn't mind a bit of work that's not entirely, well, honest. До речі, про Терезу, в неї є багато цікавого. Ну, так це ж Тереза. Може, єдине, з ким ми зможемо тут романсити. Без вибору. What's it about? I'm looking for someone who knows how to dip her pockets. For a reward, of course. Well, then it's lucky for you that I happened along. Who do you want me to rob? There's a farmer who lives in the craftsman's yard. He made a killing supplying vegetables to the monastery. I worked for him for a while, but then he threw me out without even paying me for my labor. I'd like you to steal the groschen he owes me. And also a pouch containing an amulet he got from the herb woman. He's as superstitious as an old crone,
So when he realizes he's lost it, he'll have a fit. Sounds easy enough. It ain't quite that easy, otherwise I'd handle it myself. Недооцінюєш. That fucker don't trust no one. Думаєш, He's ще always хтось looking може over бути? his shoulder. Поки If you що не manage to схоже nick на his те. pouch and his coin, you can keep the groschen as a reward. God be with you. Не бачу поки жодного натягу на когось. Може про ця Іванка, про яку вони говорили. Сумніваюсь. Що вони роблять? Уже використання сили води прям. Перше в житті, мірошник, ще один. Цивілізація. Ендер, звісно, не візьме відьмак. Yeah. Ендер просто сільський хлопчина, якому так склалось в житті. До всередині. Watch where you're going. Антиміша Тернопіль дякнув 20 гривень та пише: у всі в депресії. Жахливо граєш, кепсько, це ганьба. Дякую за підтримку. Угу. Граю я так, не як. Не як грають люди, люди так не грають. О, не падай. Ви вивчили Що? Зберігач. Щось зберігає, а що не зрозуміло. А, це тут треба пройти. З огляду на те, що тут дуже невеликий обсяг часу, то Генрі може кинути виклик. Квіточка росте, що то таке? Так цікаво, відклик. Я когось вдаряю, а він така реакція відбувається через пару секунд. Типу він ще не знає, чому боляче чи ні.
Зрозуміти, це де. А, це ж перед ремонтом. I'd like to learn something from you. And what can you do? A bit of everything. Can you now? But to be more precise, do you understand herbs and medicinal plants? Брехати не дуже. To be honest, not really. So what am I supposed to do with you? Well, never mind. At least you'll learn something new. Go to the herb garden, take a good look at what's growing there, and then pull up the weeds in the Бур'ян herbaceous просмикувати. beds. Is that clear? Clear. I can get cracking. Not so fast. Have I even told you what I consider a weed? It's dandelions, stinging nettles, and thistles. Those plants have their use, but they've no business growing among the euphrasia and the mentha, or anywhere else in that garden for that matter. Where is it they're not supposed to grow? Between the mint and the eyebrights. Once you've cleared the garden of weeds, come back. And woe betide you if you pull up anything but weeds. Don't worry, you've never had as good a gardener. Я не буду його робити, правда? How do I know which are the weeds? You see, this is Цікаво the просто part where you дізнатися, що learn тут є. something. Look in the herbarium to find out what a dandelion, stinging nettle, and thistle look like. I see. Farewell. Куди глянути? I won't get any sleep. I just won't get any sleep. Зрозуміло. Там я точно нічого не побачу. Книжка, яку не вмію читати. Я зрозумів, що це книжка, яку я не вмію читати. Та я зрозумів відразу, що там якась книжка, яку я не прочитаю. Так, ну що, йдемо про віршика розповідати цьому. А, прислухатись до віршика коваля. О, я треба ще прислухати. Я думаю, вже його запам'ятав, треба ще постояти біля нього буде. The sun sets out across the skies. He loses his way, to the forge he flies. Kuttenberg is far, far away. My brother. Антиміша Тернопіль дякнув 20 гривень та пише: я антипод юзера Мішей Тернопіл, який пише лише позитивні речі, типу «шикарно граєш, круто, молодець, у всім прекрасності» і таке інше. Я просто імітую його, але навпаки. Я не про тебе. Дякую за підтримку. Та мені все одно, чесно кажучи. Я мало реагую на
критику, якщо вона не по суті справи. Тому хто там ще пише? Дякую ще раз за підтримку. Хто там мені каже, я знаю свій спосіб гри і якось не звертаю уваги. Я можу ще когось переконати в тому, що мій спосіб гри правильний, ніж інший. Так що теж не звертаю уваги. Він запам'ятав його чи ні? Додатково повторіть свічки, прислухайтесь. А, я ще не прислухався. Ось він замовчав. До речі, гра дійсно, певно, на альтап. Я натискаю альтап, мені треба... Вимикаю безк і... перегляд сцени, бо трішки покращує продуктивність роботи. Інколи вмикаю. Ну, він же не співає. I'm at your service tonight. Замість навчань вуха різав, тому що... Угу. I'm looking for pieces of a sword that a pilgrim from the Holy Land was selling. Would you happen to know anything about it? I would. Of course I would. Well? It's a load of tripe. Only a fool would have given that trickster a single groschen, and I'm no fool. How about you? But if he lied about that sort of stuff, it would be a terrible sin. Don't be so gullible, lad. That bastard never saw the Holy Land. Unless it was in a fresco. God be with you. Хоче. Вийти. Jesus Christ. Your clothes. Were you assaulted? Damn bandits. May they burn in hell. О. Why is the blacksmith muttering nonsense to himself? Has he been in the sun too long? Oh, that's nothing. Just a silly little rhyme for his work, to time it right. Oh, I see. I thought he was delirious. No, he's like that all the time. Do you know how the blacksmith does his tempering? You'll have to ask him yourself. I help him out here and there, but I could never do his work for him. Well, thank you. My pleasure. Він вже не хоче. Співати, злякався. God Сталося. Головне, стоїть кінь, вона взяла і на нього пішла. Окей, зараз спробуємо його оживити. Може просто вже пізно.
The sun sets out across the Ожив. skies. He loses his way, to the forge he flies. Kuttenberg is far, far away. Kuttenberg is far, here I'll stay. My breath is short, my feet are sore. I'd buy a horse, but I am poor. The sun may burn, the sun may shine, but you will not wither, darling mine. Now, for the last time. The sun, he hides behind a cloud. His heat goes cold and his fire goes out. Тільки що треба слухати. Не зрозуміло. Може вже я прослухав. Але мало бути написано, що я виконав. Yeah. Треба буде повторити? Ну, не повторю. Це точно. О, те що таке? Yeah. До речі, я відремонтував все. Його так поламали? У мене вже 7 рівень, а ще відремонтувати не можу нормально. А, то була засідка? Нема коли з вами займатися. Good day to you. What do you need? Is there any work you could do? That depends. Maybe you haven't noticed, but we've got a bit of a problem. I'm listening. We've got a Cuman captive we pulled out of the river. О, I have половця? an idea what to do with him, but I need a little help. I have my own plans for him, but I need a bit of help. How did you do it? It's not every day a miller's helper catches an enemy of the crown. That's true.
My hands will be more than happy to tell you how they caught him. I'll help you. I've got some unfinished business with the Cumans. I'm guessing you're from Skalitz, then? I am. Very well, then. I plan to question the bastard and find out where he hid all the plunder he's been taking. All right. I'll get О, out. допити будуть. Do you speak Hungarian? No, I don't. Then you won't get anything out of him. But if you want to help, you can. A little down the river is a mill. The men said there's a vagrant there who swears in Hungarian when he's playing dice. You could go there and find out if he knows any more than curses. All right. I can handle it. Thanks. У них проблема в мові. Куди мене відправив? Де? Ні, сюди. Підказки до завдання. Так, ну туди потрапити, треба йти, повернутися і... Вже темнішає. Темніє. Де мій коник дівся? Yeah. Yeah. Я хоч правильно йду? Ну я так і думав, що не правильно. Yeah. Yeah. О, ці будуть тут стояти чи ні? Як думаєте? Привіт. Ти хто такий? Well, well. This won't take. Bring it on. Щоб ще раз вдарити. В цьому не значить. Саме тому, що в лісі коником не дуже гарна ідея. Is that all you've got? Щось не зрозуміло, чому воно працює. Коротше, хлопці. Камера, ти чого? Go ahead and gather your Камера, блін, дай мені.
Тут з камери просто жах якийсь. От як мені забрати приціл? Аго. А, ось так. Не дуже зручно тут керування. Is that all you got? Well landed. What's the matter? Lost your balls? Take that! Come here, lily liver. You're going to cry now. Куди тікаєш? Тобі молот занадто короткий. Ну так. Непоганий меч. Треба набір, щоб відновити броню. Yeah. І сюди. Yeah. А треба щось довге, щоб меч з коня доставало. Візьму набір бронника. Треба, напевно, брати повний, бо ті короткі. Оп. А, ну вже не буду торгувати, напевно, так пізно. Yeah.
What in the... Is something you're looking for here? What's the matter with you? Who are you? Mother of God! Просто не подобається. А, я, напевно, трішки побитий в крові. Може бути. Дощ мав би змивати, але тут дощ не змиває таке. Yeah! А хто тут? Не ти. А, ось це. Coming. God be with you. Are there any problems around here I might be able to help with? Well, it depends what you're willing to do. Of course, it's your own skelet's fault need the most help. There's some of them at the monastery. I talked to Johanka a few times, and she's working her fingers to the bone, taking care of the injured ones there. I'm sure she'd welcome some good Samaritan who would lighten her load. And that's not all. Іванка. There's one troublemaker around here not long ago, but we dealt with him. He was selling some relics and he claimed were miraculous, but it was nothing but worthless trinkets. The villagers sent the bloody swindler packing so fast you couldn't see his heels for dust. All the way to the Dechko, I believe. I reckon he won't last long there either. That's all I can think of. Is there somewhere I could sleep here? Aye, there's room here. For how long? Just the one night? No problem. But you pay in advance. Here you go. You'll like it here. Like sleeping on a cloud it is. Where do I go to sleep? On the upper floor of the inn. There's steps up to it outside. The second door. God be with you. One ale, please. — 11 годин сну. Треба собі буде так поспати. 11 годин. Не пам'ятаю, коли я останній раз стільки спав. То, що в монастирі там десь. В Італії я був, але там нікого. А, може я зайшов і не побачив?
Гуляємось знову. Немає довгої зброї, окрім цього величезного меча. Хоча я думаю, що мечем без з коня дістав би. Yeah. Вон болото. I'm honored that a knight such as you takes an interest in me. I'm Henry from Skalitz, and I'm looking to mill a bit of extra coin. Не підманути грошей. I expect Peshek sent you. And if it was Peshek who sent you, you can't be a complete dolt. I'll try you out. The tailor in Sasso has received some valuable brocade. Can you get it for me? No problem. They'll be here in no time at all. Good. It ought to be at his shop. Bring the whole bolt. Якась тут генує про якусь п'яничку. Ти? Волоцюгу. I heard you know how to speak Hungarian. But are you fluent? I'll speak it well enough. But why are you interested, brother? I might have a job for you. A job? And I was hoping you were coming with an invitation to a drink, or a message from my mistress. Mm-hmm. Sorry to disappoint you, but I can offer you a few groschen for your trouble. Ha! Nihil boni sine labore. What? Here in Bohemia they say, there's no bread not paid for with sweat. And yet they promise me easy work here. And nevertheless, so far I've been breaking my back. So first tell me what this is all about. I need someone to question a cumin. I can see you're not tongue-tied and you know Hungarian, so shouldn't be a problem for you. Lord almighty, a cumin? But what does it matter? My employers here want to send me back on the road come the end of the week. How much are you paying? О. Я не знаю, скільки. Well, how about doing it out of the goodness of your Christian heart? Not a chance, boy. Mhm. I wasn't born yesterday. Nothing's free in life. How much would you like? Well, the question is, how much are you offering? Окей, торговець. Хоче 40. What do you say to this? Well now, a little more and we'll shake on it. Fine. It sounds like a fair deal. And where do you have this cumin of yours? Have you heard of the mill in Bujin? Of course. I've won at dice against a band that works there more than once. Good. Then we'll meet each other there. Excellent. I'll just take some things and be on my way.
Просто кинув. Краще б запропонувати піти ми разом. Я ще не дочекаюсь. І Маша, можна буде час пропустити. Блін, а я не пам'ятаю, де це. О, пам'ятаю, де це. Або ось тут. Професійний кінокамець? Не знаю, ні. Не професійний, думаю. На переправі. Я ж теж думаю, що ось тут. Або ось тут. А, ось тут, здається, точно. Тут не помітки немає. Не професійно, але щось виходить. Більш-менш. Напевно, лісник. Тепер буде сюди йти дуже довго. Краще б я з ним пішов. Але як з ним? Він ж не повезе. Хоча... Дивимося, чи вистачить йому годину, щоб сюди добігти. Може не вистачить. Це він годину таку відстань йшов. О, прийшов. We can start the questioning. Wonderful. I was almost starting to get bored. Ще й бреше, 3 години йшов. Tell him he has one and only chance to save his neck from the gallows. You'll figure. Vanashayeda Manakdeche. Tell him I know damn well he's got stolen valuables hidden somewhere around here. Ovashuvad stoftat atsutsat. Amit utsalok kottál. Ezt megmondhatom neked, de előbb azt áruld el, az a fekete hajú ott mellette, tud-e magyarul? Nem, egy szocse. What's he saying? Well, he seems to be resisting.
Tell him if he carries on being stubborn, I'm gonna lose my patience. Now mind, hol van? Elmondom neked, de azt a geci, aki melletted áll, küld el valahova. Aha. Maar gazden eltenni. Akkor jó, hogy értjük egymást. Jól figyelj, azzal a nagy várossal szemben a folyónál. A Tyrodondos? A nevét nem tudom. Egy nagy város, várfalakkal. És van ott két vár. Szemben a folyó túlpartján van egy domb. Ha a város felé nézel, van melletted egy út. Azon az úton van egy kereszteződés, egy kiégett fával. Viszonnan egy kis ösvény le a vízhez. És lent a víznél van egy kivált fatör. És a band van? Igen. So? Is he saying anything? No, not really. He just keeps swearing. Вони, напевне, домовилися з ним, стоїть. Tell him that if he doesn't say anything in the next few moments, I'll cut his throat right here and now. És hova küldni? Pénzhelyét nem tudom pontosan elmondani. Így oda kell őt vinnem. Well now, he started to talk. He says he buried the coin somewhere in the forest, but he can't describe the place exactly. He says he can take it there, though. Fine. That's good enough for me. Just keep yelling. No one will hear you. God be with you. We went to interrogate that Cuman. Is that so? Tell me about it. You were right. He's got coin hidden somewhere. Ha! You see? That's the legendary miller's instinct for you. The only trouble is, he can't quite describe the way there to me. He wants to lead me himself. So, what are you waiting for? Go with him. Get the money and bring it back here. Well, what do I get out of it? I'll let you have half. That's fair, isn't it? Aye, fair enough. And what to do with the Cuman afterwards? Once you got the coin, you can do what you like with that heathen. All right. And what to do with the Cuman? Once you got... All right. I'll get going then. Good. And don't even think of trying anything underhand. If I find out you've cheated me, you'll rue the day. Don't worry, Miller. Take care. Точно якась пастка. А відчепіться, не хотів туди йти. Точно пастка чи засідка. На хвилинку зараз повернусь. І підемо його вести. Ще є час, ще є тільки обід.
Так. Там якась точно засідка буде з половцями. А може і ні. Mit akartok már megint? Azért jöttél, hogy kiröhög? Szép kis hős vagy. Come on, get up! Now, you're gonna be a good boy and show me the way to your fucking stash. And you better hope there's still something there to find. Igen. О, навіть так. Valahol itt van. Сам. Знаю я вас. Полонці вже зустрічались. О, там олені. Kit nem látok? Megjött a mulatság. Я так і думав. Я так і думав, хлопці, що ви тут будете. Камера тут просто вже дуріє просто тут. Теж битва. Просто не виявляєш. Де ти знаходишся? А що? Це було занадто очевидно. A teremtési! Gyűjtsd az erőt, szükséged lesz rá! О. Ти справжній полиці чи просто квестові? Це якось не сильно. Я їм по башки зробив. Кульчуги. Далекі це. Ще нікого в латах не зустрічав.
Я, до речі, навантажую, а в нього ще достатньо. Так, я щось в нього взяв. Металевий щит. Ідентичні, просто один в один. Якісь прості половці. А, мене поломаний. Це навіть краще. А, стоп, це показники вже з цим чи ні? Ще. Новий рівень ремонту, чудово. Блін, в мене ж бронника немає. О, блін. Я запустив всю цю треба. Це набір. Тільки краще чисто те, що мій поламаний повністю. А ось цей вже ні.
castle. Це я не думаю за мною битися. Я зараз підійду. І трішки перейдів. Зараз тут ще може когось привезти. А, он він. Де гусь. Бере це, потім ховається. For you, money! Egy csomót összeszedtem, pénzt, ékszert, aranyat, mind a tied lesz! Ne! Kérlek, ne ölj meg! I'm money! Like I believe you. I won't fall for that a second time, you Hungarian swine. No, I money, truth! Ще раз. You're crying at the wrong grave. You'll have to beg Sir Radzig for mercy at the Rat-Eye Gallows. Щас квестовий час не йде. Ой, блін, до того Віта попасти ще, згадати, де він знаходиться.
I hope I can be of help to you, knight. I'm here about the cumin. Ah, so it was you who brought him. I suppose you've come for your reward. Exactly. I wouldn't Роздулю want з to be in маком їй his дасть. shoes, I'll tell you that. That is the first cumin anyone's ever brought in alive. Then again, those devils don't deserve any mercy. Anyway, here's the reward for your service. Thanks. Master Bailiff? Та ж вивов цього все на всю 100 цих. Nothing of interest to me, thank Christ. You look like you've got a lot on your plate, Master Bailiff. Is work keeping you busy? Busy? I've had so many visitors, I wouldn't wonder if the door fell off its hinges. What's going on? I've been given the task of putting some of the Scarlet's refugees to work. It's not that there's a shortage of jobs, the problem's sharing them out fairly. I understand. Everyone has mouths to feed. The worst part is they won't tell you who really needs a job the most, but you might be able to help, Henry. How? They're like to be more honest with you, so you can find out who's in the most need. And you can decide for yourself who'll do what. Will you help? If you need help, I'll do whatever I can. Зовсім зрозуміло, You're але... a godsend. I'm sure it won't take too long. You know how the refugees are getting on, don't you? But ask around if you need to find out more. What kind of work are we talking about? Well, old Hagen is looking for a cook, and we need 5 carriers. A cook and 5 water carriers. That sounds simple enough. Is there a problem? A little. We need 3 water carriers, but the other 2 will have to carry, begging your pardon, shit. Or as the Pope would say, excrement. How come that's such a cause for concern? For one thing, they're afraid of me, and I can't get a straight answer out of any of them. So how the hell am I supposed to make the right choice? Oh, they're desperate. You can't blame them. I don't, but I might end up picking some good-for-nothing who'll just booze his wages away. Can you tell me anything more about the cook? You'll have to ask Hagen yourself. I couldn't get a straightforward answer out of him. Maybe he's changed his mind. What do I need to know about the water carriers? We need 3. Right now, some of the burgers' hands are doing the job. And they need to go all the way down to the river for water? Of course, where else would they get it? Gallows Hill? It's not an easy job, but someone has to do it. What can you tell me about the other carriers? It's dirty, but it's a job that needs to be done. There'll be more than enough work for them. Some places are overflowing. Sounds disgusting. Why would anyone want the job? If all else fails, I'll pay 2 groschen for every 1 I pay the water carriers. That might convince someone. Is there anyone who can tell me more about it? Yes, the merchant Conrad Hagen is the one looking for a cook, so you can talk to him. And young Alex will know which of the Scarlet's folk are best suited to the job. That's all I need to know. Good luck, then. May the Lord watch over you. Благодійна робота. Vegetables, fruits, apples, cucumbers, onions, come together. Good day to you. Farewell. Так, мені потрібен набір бронника. I'd like to discuss the price. Серйозні Alright, справи. Це ж все побічення. Is this enough? That's not enough. Aye.
Joby. Арч 150 захист, ще більше, ніж. Три, 6, 10. В принципі, окей, у нас і є. Плати. В принципі, понаполювати і потім подягатися. Все, що є найкраще. І просто таки набагато краще. На ногах. І дзвоніти, напевно, будуть так. God be with you. I'd like to discuss the price. Naturally. Такі довгі затримки ось зараз. Буквально майже 2 секунди, він просто дивиться. Is this enough? Не знаю, чи це зроблено спеціально чи не спеціально. Very well. Chlapci, bílé víno z pohára. Як мені тут порівняти, якщо він... А, схоже, порівняння йде саме не не з від'ємними, а з тими. Ну. Порівняння йде з поточними, а не з основними. Тобто підремонтований не можеш.
Тут порівняння важке. Незручне, точніше. Було б, напевно, якусь нажати Shift і порівняти в тому стані, в якому зараз мій знаходиться. Або в ідеальному. Так. God be with you. Скільки там в нього? Ого, 2,3. А, ну це ще в нього тільки що. Тільки що я в нього купував. Let's talk about the price. Naturally. Дивні в нього вигляд. Is this enough? That's better. See now, I knew we... Чому так? А, він ще ти не купує. Carrots and apples picked today to put a smile Стоп. on your face. Я ж мав купувати ще те. Чому він ще ти не купує? Що він рофлить? Та він тупий. Він через раз то рофлить. У нього проблеми. Може це зброя? В нього щити лежать. My God, what happened to you? А цей купує, хоч у нього зброя. Ну, коротше. Не треба шукати логіки, де її немає. Let's have a word about the price. Aye? What do you say to this? That sounds pretty interesting. Finally, Сила ще досі 9. Досі 9.
О. Дикий серцем. Та там кролик намальований з мечем і щитом. Все таке. Ось що потрібно. Це потрібно. Це потрібно. Та ні, 3 потрібно. І 4. Так, що тут ще є? Треба це відремонтувати. В принципі, я міг піти зараз купити щось краще, тільки не знаю що. Голова, торс, руки. Торс може щось. Лати знайти. Є сенс, не знаю. А, я ж зброю не попродавав. Вже 3 лука. Good people, come up close and have a smell. Fresh bread. Take care. Can we do something about the price? Why not? Воронник не купує, бо в нього їх так навалом. Можливо, але він їх продати може, бо в нього їх продають. А тут немає. Тут сенс купувати торговці, який потім не продасть їх. Він ж то купує дешевше, продає дорожче, правильно? А цей купує. Цей купує щити, але в нього не продаються щити. Куди він їх дає? Я так розумію, він їх перепродає тому. Торгашу, що за стінкою в нього стоїть. Бо куди йому ще дівати? Це хитро продумано. See now. Я так розумію, це затримка, бо він, типу, обдумує так довго. Обдумує мою пропозицію. Зараз гляну, як мене все... А, мене ще не все, мене це не перемонтовано. І... Це піти перемонтувати. Greetings, good night. А як це воно в мене так в нуль впало? Can we do something? Sure, why not? Satisfied? Well, now, well.
that would be. Bread, fresh bread. Bread. Neboštíček, daj jim pán Bůh nebesa. Požírali. Ну, від тупих мало. Від робочих від уколів. А хоча... Певно, там все таке буде. Лати. 1,8к коштують. Нічогенько так. Тому швидкість червоною. Напевно, чим менше, тим краще. $295. А що там в мене на ногах? А ні, в мене швидкість 16. До речі. Бракує навичок. 62. Так, тут у мене виходить ці, це що? 8, 8, 3, 4, 4, 1. Я не можу зрозуміти, правда, цієї логіки, чому я
Чому я беру замість двох речей одні, які мають захист менший, але тут показує більше? Як це взагалі працює? Я так бачу, майже нічого кращого немає. Ну, є, але мало дуже. Оу. Є 1-1. Але все-таки не зрозуміло, як це воно. Тут захист менший, 17-17-7. Бо там в сумі там 12, здається. Ну тут плюс 5. Але тут ж не плюс 5, тут плюс 20 пише. Коли я останній раз зберігався? П'ять штук. А, серйозно, максимальна кількість збережень. Беріть одне із старих, щоб перезаписати. Яка максимальна кількість? Я на комп'ютері граю. А, максимальна кількість збережень з шнапсом. 5 чи 8, 9, 10. Може це на 2? Я не знаю, що це. Що. Зараз я надіну подивлюсь. Коротше, зберігаюсь на саме старе. Не знаю, як вона працює, мені не зрозуміло. Давайте, коротше, відразу ось так. Саме дороге. Все пропускаємо, мене цікавить. Коли пані сів, типу, може якщо в кучі взяти з тим. Рандбацинет. Мені цікавить оце, о. Подвоєні ці що. І що підсвітлює 2 чомусь. Let's have a word about the price. Naturally. У нього щось проблема з розмовою, бачите його. Пробуємо звідси. What do you say to this? Come now. Finally, a reasonable sum. І... Серйозно? Вони займають 2. 18, 18, 7. Так? Дивіться, тут 4. Плюс 8, 12. Тобто різниця мала бути не настільки велика. А вона прям неймовірно велика. Ну... Ось там є в цьому, я не знаю.
Ти йому грибочки збирав? Ні, грибочки збирав не йому. Не тикаєш ти, грибочки я збирав. До речі, грибочки, які я зібрав, зіпсувались. Мені треба буде знову йти збирати. Ось. Ні, не ці. Ці я збирав. І їм уже все. Ну, по квесту вони вже не пройдуть. Я просто визнав. Я збирав, а там стоїть. Лопак. Він збирає сільську вечірку. Справді ні, він... Жебрацька гульба. О. М'ясо кабана і гриби ковпаки. Сподіваюся, це завантаження. Хочу побігати в латах, подивитися, як воно буде. І гроші колись треба витрачати тут. Ого. Тільки в нього репутація в мене 66, а він прямо аж так. Аж прям. Ну, ви зрозуміли як. Так. Треба дивитися, де найбільший приріст. В принципі, на ноги був найбільший приріст. Мені чомусь здається, що по ногам мало хто б'є. А ось торс і руки треба було б захистити і голову. О, до речі, ось непоганий. Міланські латні наплічники. 2,8 тисяч коштують. Серйозно? Може це репутацію підняти йому якось там, задонатити йому трішки? Угу. Так, а скільки тут? Тут дуже малий. Дуже мале збільшення за таку суму. Тут теж дуже мале. Речі, як цю штуку замінити на щось більш-менш не жовто-червоне? Як воно там називається? Ну, так, просто верхнє. А, тут його не буде. Тому що це ж не одяг. А, не буде. Це те, що я йому продав. Це те, що я йому продав. Ну окей. Витрачаємо гроші, значить, та, блін. Хочу подумати, що... Торс, ну тут плюс 10, ось. Фарбована міланська бригантина. Як не дивно, вона коштує 3,6. Ну, до речі, трошки ніж мене. Більше, ніж в мене і грошей. Але вона збільшує на 10. Колючи на 10 рублючу. І на 4 тупі удари. Ну, солідно дуже. Тільки коштує 3,6. У мене таких грошей немає зараз. Так, ну це я зрозумів, скільки треба, аж скільки тут ще треба. Так, міланські латні наплічники. 2,8 плюс 10 теж непогано. Тільки, ну скільки треба грошенят, щоб в нього повністю одягнутися. Ось дешевше за 2. Але не так сильно збільшує. Це менше збільшує. Теж менше, прості латні наплічники. Ну в цих латних з 21-23 аж на 40.
цікавий стрибок. Але дорого так. Саксонський, бла-бла-бла, це що таке? Угу. Зараз подивимося, що ще можна. Тераса. Чекай, виходить латні ці. Бригантина краще захищає, ніж тераса? А, стоп, бригантина теж з того самого зроблена. Тільки прикрита чимось. Металевих сталевих пластин, наклепаних на міцну тканину або шкіряну підкладку. Це все нема сенсу купувати дешеве, воно мені нічого не дає. Або дуже мало. Три. Мені треба було б ще потім щось продати йому таке сильне. Can we do something about the price? Why not? Просто дуже веселий, я йому стільки грошей віддаю, просто неймовірно. Is this enough? Come now. See now, I knew we'd come to an agreement. Серйозну суму віддав. Але з іншого боку тут нема куди грошей. Гроші дівати. Потрішки в лати вдягаюсь. Let's have a word about... Sure. Буду брязкати. Брязк. При кожному What do you say кроці. to... I'd almost shake.
see now. У мене залишилось 400, ну за 400 я вже нічого не куплю в нього. Так, мені треба 1000, скільки там? 5, казав 6. Приблизно, щоб купити повне все, що там є. Good afternoon. Take care. О, це тут щось купується. Те, що не дає броні, але виглядає... А ні, тут є бойові. Серйозно? Тут є навіть бойові, я не знав. Я думаю, це просто накидка для краси. Воно виглядає як... Ой, як воно виглядає. Це 55 мене трішки не вистачає. За немалата не видно, ніби надягнув поверх лад якусь цього пухову накидку. Тут ще є. Точно. Але, блін, це дає найкращий захист, чи не найкращий? Давайте по ціні посортую. Ось найкращий. Ну, це виглядає вже більш-менш. До речі, це виглядає дійсно більш-менш. Через мене від тупих ударів захищає. Тільки коштує 1,4. Тож те саме, я так розумію. А, ще що це є. Це що таке? Ну, то тут все одно, що вдягати. Навіть не видно. Є щось на голову, але нема сенсу на голову дивитися, на це теж нема сенсу дивитися. Ну, мені треба 1010. Щоб одягнутися повністю в те, що зараз максимально пропонується на ринку. Орієнтовно 1010. Тоді. I'm honored that a knight such a... Тільки... На 70, він скоро мене буде цілувати, мені ноги до 70. Десь зустріти таку... Це ще їм хотів продати, а що? А в нього є відмички? Немає. Can we do something about the price? Why not? Is this enough? A nice... Finally!
let's talk about the price. Aye? Since it's you. We're getting there. Just... See now, I... Bread beach just this morning. Bread. Розгадати, що я хотів робити. Зате я знаю, що мені гроші збирати. Найближчі, точніше, коротше, куди підуть. Допомогти біженцям. Желати, оу. Хіба з тобою? Again, I Конрад. hope I can be of some humble service to you. Угу. The bailiff sent me. He said you're looking for a cook. That's right. I'm searching for a good cook, but I've said all that to our esteemed bailiff. Well, I offered the bailiff my help because I know the Skalitz folk. Ah, I see. Well, ask away then. Do you have any particular requirements for the new cook? Well, it would be an advantage if you knew how to cook. Well, yes, but the bailiff said you had other conditions. Well, I want a woman who's capable of looking after the house when I'm away on business. Young, nimble. What for? I want her to impress people with her food, not her face. I understand. Sorry. I also heard there are vacant carrier jobs. Yes, yes. I'm surprised it hasn't occurred to anyone sooner. It will certainly benefit the city if Може the виконаю для нього burgess роботу, don't have то to send their own репутація в нього servants. підвищиться. It will benefit my people as well. Of course. It goes without saying. I also heard that you need workers to carry, to empty latrines. It's not dignified to talk of such manners. That's not a concern for decent people. But I need to know... Enough. I won't have such talk in my home. Farewell. До речі, аж до зброї не дивився. А ну там зі зброєю все складніше. У мене нема сили, щоб купити. Щоб носити максимальну зброю, тому зброя сама себе буде. Зачекає, поки я підніму силу. Тут просто пробігтися по цьому і ось, і відразу все буде брудне. Як дзвониться? Ще не всі лати. Greetings. I'd like to ask about our former neighbours. There are jobs here for some of them, and I have to pick people. The bailiff told me about it. He still wants our people to do the knacker's job? But what of it? It will benefit everyone. Not everyone. There's not enough work for everyone, and no one wants to do the knacker's job. I'm also looking for a cook. Do you know of a good cook who's looking for work? Well, there's Agnes. I've heard she can cook better than anyone. Only... Well, what's the problem? Did something happen to her? No, it's just that I haven't seen her around here for ages. I believe she's cooking for the local parish priest and living at the presbytery. So I don't think she's in need of work. So, do you know who's most in need of some coin and is fit for hard work? Everyone's in need of coin, but not everyone is fit for such work. But who should I talk to then? Where will I find them? I'll talk to them myself and send them to meet you in front of the Rathaus, so they'll all be in one place. It'll take me a while, though. But having a job could save someone's life. Water carrying, maybe. But if they have to do a job that's not fit for a decent person, only for the knacker or the executioner's servant? So you think there's no point in it? That it's better to beg than have a job?
even if it is hauling shit. You forget that that's a job for the knacker's hired hand, not for displaced people. When we return to Skalitz, they'll never be able to rid themselves of the stink. Thanks. I'll go. God be with you. Казав зачекати, прям так. Чи до церкви? Yeah. Yeah. Fresh bread. Взагалі до гнізда збивати не дуже для лицаря підходить, але. Сюди вказує? Ні, воно має бути на дереві. А, ось воно. Рукою дістав би. Дивіться. Оп. Але видно лати. Цей нашийний ланцюжок. О! Нарешті я знайшов ще одну частину обладунку, залишилось якісь персті надіти. Це ж не броня? Це в броні. І харизму він не додає. Але одягнемо. Більше він там дешевий. І важить, нічого не важить. We take refuge, O Blessed Virgin. Disdain not our supplications in our distress, but deliver us from perils, only pure and blessed. God's blessings. Are you Agnes, who works at St. James? I am. Or I did, before those devils rolled in and burnt down Skalitz. Why do you ask? I'm looking for a good cook and housekeeper, and everyone I asked sent me to you. I've been blessed by God. So it seems. Anyway, the local merchant wants someone who can cook food fit for nobility and take care of his household. Well, Father Francis was very fond of good food, but I can't just go serve someone else. Why not? Because I'm still Father Francis's housekeeper. But I heard he fled and isn't coming back. Don't pay any attention. They're just rumors. I'm still his housekeeper. Where's Father Francis now? I don't know. The last time I saw him, he was going to confession in Sasau. But that was before all these terrible things happened. I've heard no word of him since then. Does he go to Sasau often? Where does he stay when he's there? Not so often. About once a month. He always used to stay in the inn near the monastery, so he wouldn't have far to go. I'll ask around about what happened to Father Francis. I'll let you know. God bless. Пішов і... Eternal rest grant unto them, O Lord, and let them perpetually Дитя одягнути краще, ніж охоронці. Я тут вже був, це добре. Слухатись до віршика, може знов прислухатись. О, блін, я ж мав в цьому здати віршика. Окей, йдемо зараз сюди.
Треба знову йти полювати за грошима. І цього разу вже один захід не вистачить, мені треба десь... Ну, повністю забити м'ясом коника. You there. Come here. Приблуда. Come here, young fella. I'm at your service, Sir Knight. What are you hanging around for? Don't you have any work to do? No, I don't. Sigismund's marauders took everything I had and reduced me to beggary. What's it about? Since I lost everything, I've been doing whatever I could to survive. Only, I got caught with my hand in someone else's pocket. And since then, I can't even set foot on the square without the catchpoles pouncing on me. So you're a pickpocket? All right, get to the point. But keep your hands where I can see them. My honestly begged groschen were taken from me by that bastard of a guard, Pazdera. He claimed I stole them and took them for himself, the swine. Well, if you can get them from his pocket back into mine, where they rightfully belong, I'll give you a share and teach you a handy trick too. What do you say? All right. I reckon I can manage Не that. прокачано, я не How зможу. much coin are we talking about? Everything he has on him. Half is yours. It all sounds a bit fishy. Well, take it or leave it. But if you get my money back from Pazdera the guard, I'm sure I can put some more work your way. Ой, мати, віддавай бідний, це квест. Take care. Зберігся квест. Зберігся. Ой, треба віддати Бернарду. Три побічні. Віддам Бернарду, де мій коник. Yeah. О, Бернард буде так само любити лупашити сильно з справжнім мечем. Коли я в таких обладунках до нього прийду, як тоді. Він, блин, я тоді за 4 удари вбивав. І я по ньому ні разу, здається, не попав. Мені здається, по ньому неможливо попасти. Він просто такий тренувальний манекенчик. Супербос. Баша на дуже-дуже високих рівнях. I have some, Let's see. Bastards deserved it. I've taken care of the camp. Where's the proof? Here it is. Oh. That is a nice bit of... It looks like your work is done here at Ratai. I haven't heard of any other camps. So О, we can бач? finally have some peace and Він не calm. постійно створює. Good work. Це таке поле, він не постійно створює. Так що є сенс I have no повністю fear of виконувати. idleness. I've sent word to Captain Robard. They're expecting you at Talmberg. There are Cuman hordes rampaging through their woods. Орди Very well, полка, Captain. десь. I'll set off immediately. Glad to hear it. Боже, я всі зачистив табори, що воно має шпори вантажка. Мені навіть шпори дали. Я знав, то не цей. Це вже серйозніше.
Не дали мені їх. Мені дадуть їх. Напевно. Правильно? Або вони тут. А, я туплю. Це ж я шпори знімаю з ватажка, блін. Я подумав, що це завершення зачистки. Мені дав щось. За завершення зачистки всіх таборінок. Просто робити кишенькові, ну там нема сенсу, у мене просто не... Yeah. Бачимо, де стояти спати. Так розумію, витривалість в мене зменшилась через переїдання. I'm at your service, Sir Knight. Лицар називають. Is there somewhere I could sleep here? I suppose I could find. For how long? Just the one night? Sure, but Here you go. you'll like it here. Do you know if there's anyone around? Майже свинка пройшла. Ну, не свинка, а свиножорство. Yeah. А, з цього. Who's there? Hey, who's there? What's going on there? А спокійно, нічого не роблю. Короче, скрафтити собі шнапсу. А їх занадто багато. Непомітно щось використати. В платних рукавицях. My home, my family, my livelihood. Please, good me. God be with you. Кучерявий. А, це то ще б'ється. Did you find out what actually happened? Folks say it was on account of our silver. Я вже запитав у нього, дивіться. О, турнір. Турнірчик почався. Знову.
What in the net? Where are you sticking your fingers? Do that. Stop. Surrender. You've committed a violation. You're under... I saw you stealing. This definitely won't come cheap. You'll learn crime doesn't pay. Я нічого тебе не викрав. Оце круто, я нічого не викрав, треба ще йому платити. Alright, that's enough. Maybe you didn't realize, but I'm in the... What of it? That's too much. You don't pay, you go... Що, в рукопашну з тобою? You're back. Well landed. Навіщо рукопашна потрібна в цій грі? Я зрозумів. Ясно. Я не збирався це робити, але... Але я виконую той квест, давши свої гроші, це буде швидше і простіше, бо я не прокачував крадіжки. Крадіжки грати цікаво тільки у грі крадій. Нарешті турнір розпочнеться, бо його щось скасували на пару днів. А, він, напевно, триває декілька днів, а потім перерва. Ці декілька, точніше, днів підряд можна записатись, потім перерва. Я так розумію, цей квест я просто зараз отримую більше уміння цього. Більше просто уміння крадіжок. І все. Такий собі побічний. I'm honored that you should come to me. Here's your groschen. I followed you for a while and I didn't see you rob no one. But suit yourself. Coin is coin. I'll give you some of the groschen back, like I promised. And I've got another job for you. What's this other job then? Чисто репутацію Everywhere купив. you go here, you'll see wretches like me. Poor souls that don't have a pot to piss in and have to beg. Then take a look and rat-eye at all the gentlefolk with their noses in the air, looking out only for themselves with not a moment's thought for the poor. Well, from one fine lady you could get alms to feed the whole lot of us here. Arms for everyone? That would be quite a purse. But I'll see what I can do. That's the spirit. In return, I'll teach you something useful, and you'll get a share too, of course. God be with you. Ну, 50. Розпочато. Турнір розпочався, тільки зараз же ще ніч. Якесь ДВ завдання, що за ДВ? Тетюватий пані. Та я не вкраду все одно, в мене крадіжки не. Here's the coin you wanted. Good. Keep after your effort. Interested in another job? А, ось він мене навчив. Новий рівень кишкової крадіжки. You Я так і mentioned думав. another job. Я просто піднімаю репутацію і за гроші Right. навчаюсь. There's a good widow living in squalor with us in the camp. 2. She sold the last memento she had of her sainted mother to a moneylender so she could feed her young ones. And now she's so torn with regret, she can't sleep nights. You want me to get this memento back? Just so. I'd do it myself, only I can't show my face on the town square without the catchballs kicking my arse. Steal her ring back from that usurer,
wolf from Bruda. You can pick your own reward while you're at it. He's so rich it ain't decent. I'll be right back. Take care. Тут вже поскладніше. А це заняття. Flour, egg, salt, yeast. God watch over you. Good night. Especially in these dark times. Can I do something for you? What do you want? I want to work. And I heard you're the one in charge of giving out jobs, not the bailiff. It's true. Do you know how to cook? If you know how to make food for nobles, then I might have something for you. Where would I learn to cook food for nobles? I want to carry water. But Alex has already picked people who want to carry water. He didn't ask me, though. So I came here myself. Be that as it may, I already have the people I need to carry water. And anyway, it's no job for a woman. I'm strong enough to knock you on your arse, you pot. Take care. Яка мила. Яка мила, треба здавати те, що в мене є. Треба це здати, і це о котра година. І не встигну туди дострибати, поскакати. Bread baked just this morning. Bread. Чи встигну? І куди? Do you want something? I'd like to ask a favor of you, Hal. Of course. What is it? Сама почало. I heard you're picking people to carry water. No one needs the job more than Antonia. Adam never mentioned any Antonia. I'm not surprised. But Antonia really needs that job. And what's wrong with her husband? He was cut down in the raid and he's not getting any better. And Antonia has no money for treatment. Do you think she'll be able to handle carrying those buckets? It's quite far, and up that hill. She's no princess. She's tough enough. All right. I'll bear it in mind. Bear it in mind? What does that mean? It means I'll think about it. The bailiff has the last word. Well, if he's got something against giving the job to a woman, then try and get Vincent in at least. He might not have anyone on their deathbed, but his mother has no one else.
чекай. Henry, I'm so glad to see you. Давайся, так. Він досі залишиться жив. А, ну це побічна історія, тут вказує на неї. Так. Зворотить. What's that dog you have here? He looks familiar. Don't you remember him? It's Mart, the butcher's dog from Skalitz. Ah, of course. When I went back to bury my parents, he was guarding his master's dead body. A faithful dog. How come he's here? When we carted you here, we took Mutt along too. He's been hanging around the mill ever since. How's he doing? A lot better now. I slipped him something good now and again when Uncle wasn't looking. He won't starve to death then. How long has he been with you? More or less since we came here. He runs off now and again, but he always comes back. Sometimes I don't see him all day. I think he likes to go wandering. What does the miller have to say about it? He can't stand him. How's that? Every time he sees him, he starts shouting that he's a useless mouth to feed and that'll skin him. Jesus. And it didn't even soften his heart when Mutt brought a hare from the woods. He was happy to eat it, but it didn't change his mind. I could have a word with him. That would be a waste of time. Це квест, напевно, на песика. Me? Not much. He's got a mind of his own, and I'm just not strict enough. Ah, spoilt then. No, he just hasn't learned many commands. But he's well able to beg for a piece of meat. So he's doing quite well then? Yeah. I'd keep him, but he reminds me too much of Tinker, you know? I don't want to think about Skalitz. So I thought maybe you might take him with you? Me? I'm sure the two of you would get on great. He's a handsome fella and lovable. I'd be very happy if you had him. But we never had a dog at the smithy. We never needed one. Come on. He's got no one. Yeah. All right. I'll take him. He can keep me company on my travels. Thanks, Henry. Go and get him then. He's sniffing around somewhere here. Так, ми в ще один квест. Я так і не розпитав за друг друга. Де його знаю? Десь нема. Чекай. Ще дещо треба поговорити. Matthew and Fritz and their regards. They survived. My God, I'm glad. They helped me out a lot. And where did you see them? In Sasau. I bumped into them in front of the tavern. Where else? And how are they doing? They're doing fine. The monks brought them back to health. But they don't have work, and they're in debt. You wouldn't happen to know of any jobs going for two lazy carpenters? Not here. And I think it will be the same in all of Ratai. It's overcrowded with refugees, and they're all looking for work. That's bad. Those two need work badly. To keep them out of mischief. You know what they're like. I do indeed. Try the mills in the smaller hamlets. The miller in Ledechko is old. Maybe he could use some strong hands. I will. Thanks. Так, тут... Тут щось зі Стьо починає залицяння. Зараз не хочу цим займатися. Взагалі щось не дуже хочеться. Але доведеться, напевно. Ну, йде цей песик. А, ось ти де. Поговорити. Hey, lad. Don't you want a little Hey, wager Mutt. on the Rattay tourney? Remember me? Рябко.
From Skalitz, remember? You wanna go with me? Come on then. We'll get on like a house on fire. Follow me. Як хто? Борщ з вареником? Ніколи не їв борщ з вареником. Потім мені це треба робити з самого початку, поговорити з Терезою, всі репліки. А я це аж до цього моменту відклав. Як аж до цього моменту? Тільки 20 чимось годин пройшло. Здається. Два крат ще м'ясо. Регулярно годуючий, а що в нього є показники їжі? Вже поламалося? Хто його поламав? Так, я не можу його. Ух. Покірність. Захист ушкодження. Це не це, це. А, стоп, пса. Як це працює? А, я просто натискаю сюди. Heel. У мене м'яса немає. І. Look what I've got for you. You'll love this. Чекай, в мене там є тільки сухе є. Тільки сушене м'ясо є і сушені гриби. Сумніваюся, що він сушене буде їсти. Перший взяти песика, я теж думав, але потім вирішив, що це буде занадто імбово. Чого? Адже ворожі собаки дуже активні і вміють контролити. Якщо ж це буде вміти і наш песик, то бой стане набагато легше. Ворожі песики? То... Я не знаю, ворожі песики в мене, я якось напав на мене один, я його з одного удару положив. Геть не прицілюючись. Тому... Може, в принципі, ще з половцями мене зустрічався, це все таке вороги дитячі були. Ну як, були ось два половці, які половця відвели. Ну, пастка, засідка, але... Look what I've got for you. You'll love this. Хапають тебе за руку і тримають за честь тебе всім. Угу.
Прикольно. Прикольно і небезпечно. 3 години. Ну, будемо спати там, напевно. Хоч він звідти сюди не телепортується. Оце вже було б страшно. Yeah. Він буде встигати за мною бігти? Упс. Біжить. А, ти хочеш сказати, що він теж буде так брати? Отак ми подивимося. Треба ж перевірити, як це працює. Всім цікаво познайомитись. Стосовно імбовості, ну поки що імбовості я тут не відчуваю. Але як вдягну всі лати ці максимум, закуплюсь, тоді буде видно. Тільки. Бо тут просто така система бою, що не можна просто стояти, як в серії Тес, і тебе будуть бити, а ти будеш дивитися в сторону. Тому сподіваюсь, що тут навіть така імбовість буде. Так буде набагато легше, але не імбово. Ну, а це якось мені. Ну, буду, коротше, використовувати все. Пошляньте, як воно. А в мене є бажання піти на фармити на полюванні і купити I'm honored все. that a knight as you takes an interest in me. Master Blacksmith, I think I know how the tempering gets done in Sasau. And what have you found out? Don't keep me on tenterhooks. Out with it. That chant of his is a sort of nursery rhyme. He uses it to time his heating and quenching. Well, there we are. I thought those rumours about casting spells were a load of nonsense. And do you recall this little rhyme of his? Maybe, but that's not all. He heats the metal twice. Twice? Why would he do that? You'll have to ask him that. But the second time it didn't hiss, although he heated it. And that rhyme of his, it went something like this. А, треба вказувати. Ого. The sun he hides behind the cloud. His heat goes cold and his fire goes out. Ну що, сміються, щоб я заповнив таку комбінацію. Begins, is it? Kuttenberg is far, far away. Kuttenberg is far, here I'll stay. And 2 and 3. The sun is high, the breath is short, the road is long, it seems to me. The sun may burn, the sun may shine, but you'll not wither, darling mine. And 7. I don't know how it goes on. What do you mean you don't know? It was long and I forgot some of it. So go right back there and pay attention this time. Farewell. Капець. Який наглий цей. І що головне, квест не провалився.
them again. Yeah. Сюди. Yeah. Fetch him to the stable. Yeah. God save. How may I help you, good knight? You've been working at the mill for a while now, haven't you? Pretty long. Why'd you ask? I heard there's a possibility of finding work here for two talented Талановитий хтось That сидів. depends on how talented they are. I'd say they're talented enough. We'll soon see. But go talk to the miller about it, all right? Of course. Is the miller very strict? The miller isn't, but his foreman doesn't give the workers anything for free, besides kicks and insults. Well, hopefully that won't happen. They're good men. I'll be happy if that's true. Take care. Де він? Напевно, вже спить. Точно спить. Yeah. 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 Ще встигну. Оп. Я що тут не був? Yeah. Yeah.
Yeah. Я так і думав, що я не... Трішки не туди рухаю. Огорожували тут все, не проїхати, не пройти. Hey. Він там ще буде? А он він сидить. Father, I need your help urgently. You? I recognize you. You're the Skelett's blacksmith's son. Yes, that I am. I'm sorry. What did you want? It may sound strange, but I need you to go back to St. James. The locals need their spiritual shepherd. No. No, certainly not, my boy. That's one place I shan't be going back to. Why? It is your parish, after all. A parish that's little but a ruin these days. And besides, God forgive me, but I'm afraid. All kinds of ruffians are on the rampage around Skelett's. It isn't completely safe, but most of them are gone. As my father used to say, why take the risk? Don't you feel any shame? Think of all those Christians who faced death and never betrayed their faith. That's something else entirely. No, it's not. They weren't afraid to face death, and you're squirming at the thought of some slight danger. Haven't you seen how they ransacked the place? Does that seem slight to you? Well, not to me. The Cumans are gone, but the townsfolk won't come back. And why should they, when the man who ought to set an example, the one they look up to, is shitting himself? I am ashamed. More than you can imagine, but not quite enough to get myself killed for it. I'm a man of the cloth, not a man at arms. So, I shall politely decline your offer. Mm-hmm. What if they increased your income? Would that convince you? My boy, my boy. I get tithes from the parishioners, and since my flock amounts to a flock of ravens these days, it won't come too much. I know. That's why I've arranged a small collection for you, so you'll have something to live on before the parishioners return. So that's what you're about. And how much have you put together?
Ого, за 300 його можна переконати? А не забагато для побічного квесту. Since it's you, Come now. Just a little more and we have a deal. Священник торгується за гроші. Well and good then. Well and good. That's most satisfactory. And where will I live? My house in Skalitz must surely be in ruins. You can live right there at St. James. I'm sure the locals will be grateful enough to give you a roof over your head. Well, it's true they've treated me kindly, and I do owe them. Very well. I will go back. Thank you. The people from St. James will never forget this. Father, when do you plan to return to St. James? I beg your pardon. Why do you ask, my boy? Your housekeeper, Agnes, is in Rattay and doesn't want to work for anyone else. She's waiting for your return. So she survived. Thank the Lord. I prayed for her and all who suffered, but I'm not going back. Tell her I appreciate her concern, but to look out for herself now. May the Lord watch over you. Here, just as Пусти, you напевно. ordered. I was strolling through the forest. It was a beautiful day. The birds were singing, and then... От там. Huh. I know you. I know you from somewhere. Where do I know you from? What? Of course, my dream. You were in a boat made of bones, and I put a crown of thorns on your head. Карта скарбів. Ріня Мандрагори. Вчення золоту та інші міфи. 2. Порох з кісток святого Томаша. Порох з рогу єдинорога. Ціль Мадонни святого Якова. У Рімі Тумім. One be. God be with you. About that strange dream of yours. I knew you'd be interested. That dream. Yes, that dream has come true. I dreamt that a young man would become my apprentice. My own pupil in the trade of miracles. And that's supposed to be me. Who else? What's your name, young man? Coming? Henry. Henry. A powerful name. So, Henry, are you ready to become my apprentice? As you wish. First, tell me, who are you and what do you do? Me? I am an unworthy, low, and miserable servant of Providence. Scholar or merchant, believer or heathen, I wander the world without home or family, with only my wagon, offering miracles to those that need them. That's who I am. Without home or kin, I wander this world with my wagon, providing the miracles that people need.
ointments, relics, aromatic herbs, rare spices, talismans and amulets for luck. All these things I have. What exactly does it entail, becoming your apprentice? A lot of work and strenuous labor. Knowledge of medicine, theology, and white magic. You have to study the great works of the ancients and devote your time to understanding your fellow men, listening to them, and learn to read their souls. One day. Nothing to it. That's why God has sent you. So what do you say? Дивний цей. All right, I'll be your apprentice. Wonderful! Oh, glorious day! I have a successor in my work. So, how do you plan to start training me? With a test of your practical skills. Oh. I have my eye on 3 rare objects of great value. Знов крадіжки. Sadly, they're a little difficult to obtain. Go on. First, I need a tooth of Saint Procopius. Then I'll need a branch from a topping out hung on a church. And finally, a talisman for luck. I'm a passionate player. Bloody hell, that's a lot. All right, one thing at a time. About that tooth, it's going to be slightly more complicated, isn't it? I know. Yes, it would be very difficult to gain such a rare relic, of course. That's why I have an alternative solution. I'm listening. A layman named Procopius lives by the monastery, and it just so happens, thanks to my intricate medical knowledge, that I found out he has a sick tooth. How did you find out he has a sore tooth? Далі його, напевно. As it happens, he told me at the time. But that's not important. And how am I supposed to get the tooth? I haven't the faintest idea. You'll have to think of something. But maybe you'll be able to persuade him to let the blacksmith pull it. Wouldn't that be swindling people? It is, and it isn't. If I sell that tooth as the tooth of Saint Procopius, then it certainly is deceitful. But if I sell it as a tooth from Procopius of Sasau, then I'm cheating nobody. Does it really matter whose tooth I bring then? Of course it does. The name Procopius in this holy land is shrouded with mystical power. Sometimes I might play a trivial trick on someone, but I assure you, I'm no swindler. Fine. Точно, не шахрай зовсім. Wonderful. Ні разу. This topping out, what's that? You're not a carpenter, it seems. No, I'm a blacksmith. I see. Well, a topping out is a decorated spruce or conifer tree hung on top of the roof of a new house to bring good fortune and God's blessing. А, так ось що я бачив. Там висить зверху. Well, then all we need to do is break off a branch somewhere, buy a few ribbons, and we've got our own homemade topping out right there. You don't understand, young man. The topping out was sanctified by a priest, and it hangs on the highest church far and wide. You can't just replace it with a decorated branch. Fair enough. That topping off is hung pretty high, isn't it? Naturally. It hangs on the rooftop according to tradition. And the church is tall. And how am I supposed to get it down? Damned if I know. But they had to get it up there somehow, didn't they? Very well, I'll get it. This player's talisman, where am I supposed to find it? I actually have a specific one in mind. Here at the inn, there's a dice player who always has a cat's paw with him. That's supposed to bring him luck. Кача лапка. A cat's paw? I thought players bring along a rabbit's paw for luck. I thought so too. But
this man is winning one game after another, so cats are clearly even more powerful than rabbits. Oh. How am I supposed to get the talisman from him? I haven't a clue. It won't be easy, but Виграти в I'm нього, я sure вище you'll ще. find a way. We'll see. Very well. I'll get you the paw. I'll get looking for those things then. Excellent! You do that, my journeyman. Good luck. God be with you. Угу. Сумніваюся, що колись буду робити цей квест. Так, ну він точно не будемо робити. Coming? I'm badly in need of a few things. Треба спати йти. That's it then. Here's your change. М. А. Спати можна там. Я свого коня залишу. Yeah! Yeah! Чекай, не туди. Yeah! Yeah! God be with you. Is there somewhere I could... Aye. For how long? Just the one night? No problem. Here you go. You'll like it here. May the Lord watch over you. Beer for me. Yeah!
Має бути прохід якийсь кудись. Yeah. Ну, на цьому самому місці. Пішли. Ти ж половець. Де собі спокійно. Beszarás és pont! Lófasz! Тримай по башки. Все. Що все? Спокійно. Одного разу вистачить. Якийсь труп лежав. Селянина вбив. У нього навіть нічого не було. Угу. Може не допоможе. Більше його вбив половець. Так. Вони щит знімаються. З щита б'юсь. Викрадений вважається. Кого? Ой, я ж забувся, що він зараз впаде. О, ремонт новий. Ремонт це дуже добре. 9. О. А скільки там? 12, 15, 18, 20. У мене вже 3 очка є.
На 12-му ще 2 відкриється, там будуть ще очки. Так. Власноручна гострена зброя дає вам 15% більший шанс посніж таку тактику. О, це нормально. Я так розумію, мається... Власноручна гострена мається на увазі... Я щось не зрозумів. Це просто ремонт до 100%? Чи це треба йти на камені точити? Власноручна гострена зброя на 15% більше уражає броню та спорядження вашого супротивника. Не знаю, це ж виходить, що я псую броню, яку потім буду з нього брати. Ну, але я швидше б'ю. Ще не все. Що таке? Сир. Напевно, хоч інколи користуватися з швидким переміщенням. А тут так прикольно їздити. I hope I can be of some humble service to you. Teresa, the millmaid, sent me. She said you could use some help. Some extra pairs of hands would be useful. What do you have in mind? My friends, 2 survivors of Scalise, are looking for work. And why should I take them? They're experienced carpenters. Why not? Carpenters would be helpful. There's a lot of work here at the mill, and I'm not as spry as I used to be. Thomas, my foreman, tries his best, but he ain't up to that kind of work. But they aren't idlers and drunks, are they? I only take in people who are willing to do hard, honest work. They're good men, from Scalise. Basically your neighbours. You have to help them. That's God's own truth. Love thy neighbour as thyself. Tell them I'll give them a chance. We'll talk about pay and a roof over their heads when they get here. Good luck to you.
А де ці нероби? Тут? Туди я тільки що був. Я можу просто попасти в засідку, якщо я піду автоматичним цим. Зберігатися. Я люблю сам влаштовувати засідки. Точніше викривати, а потім їх знищувати. Упс. І пісконик прокачується. Що, ледері, на що вам роботу? The miller in Ledechko would be happy to meet you. You really found work for us? Of course. Couldn't bear to look at those sour faces of yours a moment longer. Thanks, Henry. Only... What? The reward we talked about, well, we haven't got 2 groschen to rub together. Yeah, that doesn't matter. You'll pay me when you have it. That we will. Stop by and visit us in a week. We'll pay you back as soon as we get our first wage. Take care. Yeah. Речі, треба спробувати пополювати з ним, з песиком. О, бачите, говно. Вже 10. Плюс 1 не знаю, це щось додає, а що плюс 1 не знаю. Так, важкоговорень.
Ви отримаєте 15 бонусів до шкоджень при верховому бою дальньою ближньою зброєю. Це цікаво. Можна знадобитися. У мене, в принципі, 2 очка є. Бойовий кінь. Ваш кінь не вирикатиметься біля ворогів, принаймні, доки його не вдарять. Бойовий кінь. Лицар. Я поки не збираюсь битися. Окей. На 14. Я! Тепер можна біля ворогів їздити. Речі. В лісах щось водиться. Хто такі? Лісоруби. Я! Я! І вже пізно на турнір. Я! Я! Disdain not our supplications in our distress. God preserve you, good knight. Can I do something for you? I asked around in Sasau. Father Francis is doing well in Sasau. He has no plans to return to St. James anytime soon. You talked to him? How is he doing? Doesn't he need his cassock fixed?
He's always tearing it. There isn't a pew or a step he hasn't tripped over at one time or another. I asked the abbot. He said they have work for him elsewhere and that St. James will have to wait. Wait, I remember the last time. We had to go to Sasau for almost 2 years. I probably won't even live that long. That won't be that bad. Meanwhile, you can work at Master Hagen's house and who knows? You might even find you like it. You're probably right. What else can I do at my age? And the presbytery is too big for one woman alone. So you agree you'll go and work for Hagen? Isn't that what I just said? I'll go and do housekeeping for him. Take care. I'm glad to see you. You hear about the water carrying? Aye. I can haul water all day long. So, do you want the job? There's plenty of other folk that will take it if you don't. I do. I want it. What do I have to do? So tell me, what was your trade before? I was a miner, then a farm laborer, then I was a servant, then I fled from Scullets and ended up here. Quite the factotum, aren't you? Was none of those jobs good enough for you? I liked them all, but they were always sending me to do something else. Pickman, they'd say. Leave this and go and do that. Pigman. Pickman? That's your name? Actually, my real name's Vassal, but they call me Pickman. Is that German? No. It's from when I was in the mines, digging with a pick. Besides water, you could carry, you could empty latrines. What? Carry shit? That'd be a new one for me. No, it's not a thing I'd go around boasting about. That's enough for now. So, we're agreed then? When do I start working? Look, the bailiff is the one who will decide after I report back to him. So, I might not get the job? I'll be in the shit if I don't. Understand? Goodbye. Вінсент, це про нього говорила Тереза? God be with you. What can I do for you? Are you here on account of the water carrying? Yes, I am. My name is Vincent. Nice to meet you. I'll ask a few questions and we'll see. All right? Fine. Ask away. What did you do before this? I work for my father. Doing what? Who's your father, anyway? He was Moimir. We had a farm near Scarlet's. Really? His farmhands came to the tavern a lot, but I never saw you there. I don't go to taverns. So you're probably here about carrying water, right? Aye. I want to carry water. That's all? There's nothing more to add? That's what's needed, ain't it? How are you holding up? Well, I'm alive. But I miss my father. And the farm, too.
Ma says there's no use dwelling on it. Life must go on. That's enough for now. Good luck then. Garlic soup for the winter, onion soup. God be with you. What can I do for you? Taste the fruit, what ails you? You're one of the people interested in work? Well, Alex told me that I'm supposed to ask about a job carrying water. That's right. But first, I'll ask you a few questions. You are... Peter. But everyone calls me Rock. There was more than enough Peters in the mines. And not just in the mines. So... At the mines? So you're a miner? That's right. I worked in the East Shaft. And I hope I'll be working there again. Now that I think of it, have you heard anything from their lordships? When will they open the mines again? I don't know and don't care. I'm not here because of that. I suppose not. Onions that'll even make your man cry like a little lass. Come and buy some. How badly do you want to carry water? Well, right now there doesn't seem to be much work around for miners. And at least I can earn a few groschen. It's not easy work, though. It's a long way to carry water. Do you think it was easier in the mines? Digging through rock on your knees all day for months on end? No need to be shy. Let it bake a bit. You'll be able to feed the whole family with fresh bread. What would you give if I put in a good word for you? Good word? Sure. If I put in a good word for somebody to the bailiff, then that someone has a better chance. But I haven't got a pot to piss in. I lost everything, and I'm in debt too. But I might know about an opportunity. Oh? What kind of opportunity? I heard about it at the mine, before Skalitz was raised. So, what did you hear? They found something they wanted kept a secret. There weren't any rumours about a silver scene, but what else could it be? The punishment for stealing the king's silver is hanging or burning at the stake. I know, but you can't be burned for stealing silver nobody knows about. Ах ти скаліться. There's one more option. Carrying shit. What? For the knacker? It's a job. But what would people say? I need money badly, but I couldn't go back to mining after that. But it would be twice the pay. The money would help, true enough. But what about afterwards? I don't want to be carrying shit all my life. Look at it this way. You'll earn double the money in the same time, or the same money in half the time. That's not bad, is it? Well, you have a point. I could get it over and done with quickly, and... All right, I'll take it. I suppose it won't kill me. Good. I'm sure you won't regret it. That's enough for now. Goodbye. I'm glad to see you. Cornelius? You're interested in carrying water? I am. It's about time something good came to decent folk. I agree. Now, I'll ask you a few questions. What? But I want the work and I deserve it. Get your questions for good-for-nothings. What makes you so deserving? How did you make a living before this? I was the owner of a mine. Well, I had a lease on it. But in our line of work, it amounts to the same thing. The chief, eh? But have you ever hauled a bucket of ore up a hill? There's no hill in a mine. Just a shaft with a winch. It's hard work carrying water. So is taking care of a mine. It's not quite the same thing, is it? You need brawn to carry water, not brains. I wasn't born a mine owner, you know. I've done my share of hauling. And the bailiff complained he couldn't get a word out of you. I refused to talk to him. Last time I did, he was vulgar, shouted and threatened to whip me. And then he comes and interrogates me. Well, I can see how that would put you off him.
Допомагати начальнику чистити нужники. Не начальнику, а винаймачу. There's also the option of emptying latrines. Are you trying to insult me? That's no job for a decent Christian. True. That's why it pays double. Double, hey? Oh, that's not bad. But for a man of my stature, no doubt there are more needy souls. Double. Може, жадність пере... That's enough for now. Goodbye. I'm glad to see you. You're here about the water carrying? I am. Where do I get some pails? Hold your horses. We haven't decided yet who gets the job. I have to ask you a few things first. What for? I can handle the job. But ask away. What trade did you do before? I worked in the mines, at the winch. You've heard of Tonda the winch, right? Strong as a bull. Ah, the name sounds familiar. You were one of the new miners, weren't you? I was. I came last autumn. The winter was mild enough to work the mines, and I showed everyone I was a hard worker. So do I get the job? We're not finished yet. I heard you lot don't want to talk to the bailiff. I don't know much about that. The others didn't talk to him, so I kept my mouth shut as well. That's the way we do it at the mines. He didn't even really ask me anything anyway. Just mumbled something under his breath. Are you here because you want to carry water? Well, I'd rather be back at the winch. Turning it so fast I'd make everyone's head spin. But now I want to carry water at least, since there's some money in it. Well, there's also the option of carrying, shit. Not a chance. I'm not carrying any shit around. And if anyone tries to make me, I'll break his legs. And what if I told you that you get double the pay? Didn't I mention something about breaking legs? You did, but more money? I wouldn't be Tonda the winch anymore. More like Tonda the stench. I know everything I need. So, can I go carry water then? Not yet. I'll tell the bailiff and he'll choose. Well, I hope he chooses me. Otherwise, I might be very angry. I'll bear that in mind. Take care. Злий. Угу. Раз. І все. My humble greetings. How may I serve you? I know everything I need to know to pick the carriers. Splendid. I'll be glad to get this damn business off my back. So how have you decided? So, how do we do this? Do I just give you their names, or should I send for them? Just tell me their names and whether they should carry water or something else. Don't worry, I'll send for them. Vincent, Moimir's son. Vincent? Never heard of him. What do you think he should do? To carry water. So we have one person to carry water. Who's next? Tonda. They call him the winch. The winch. Ought to be good with a bucket anyway. What's he going to do? To carry water. So we have one person to carry water. Who's next?
Vasil goes by the moniker of Pickman. Pickman. I hope he doesn't have a history of pickpocketing. No, no. They call him Pickman because he worked in the silver mines, and he was very keen with the pick. So much so, he managed to chop off 2 of his fingers. Well, he can't do too much damage with a bucket, I suppose. Where do you want to put him? Carrying shit. Good. 1 person for this job. Next. Antonia. What? A woman? Yeah, is that a problem? You never said it had to be only men. I didn't, but I kind of assumed it would be clear. It's a long walk with a heavy load, man's work. It'll have to be someone else then. Ось той самий момент. Я не пам'ятаю, про який момент. Що я хотів Корнеліуса. Це того, щоб вже пахати, відправив носити те, що він заслужив. I had him here once looking for a job. Хотів би Where do побачити. you want to О, put то him? побачиш. I'd like to see him with buckets of shit. Що туди і піде. Good. 1 person for this job. Next. Antonia. What? A woman? Yeah, is that a problem? I didn't. She can handle the job, have no fear. Let's hope so. А, Кіркоров? You'll Так, have to Кіркоров. answer to Не me Кірко, if а she Кірко. can't. Where do we put her then? To carry water. Саме Пікмен. So we have 1 person to carry water. Ну, цікавий Who's варіант, next? Пікмен. That's it. Good. All decided. Now about the cook's job. I chose a cook as well. Should I tell you or go to Hagen? Tell me who you chose and I'll take care of it. I chose old Agnes for the cook's job. I had a job convincing her, but it was worth it. She's the best cook around. Glad to hear it. I'll have to drop in on Hagen for lunch sometime. Тепер у Гагена точно буде багато грошей. Стільки для нього зробили. Goodbye. Мені треба десь нафармити грошей. Ну як десь пополювати на всі ті обладунки. Квестами я стільки не зароблю. А цей віршик щось разом. На турнір можна записатися, але це вже не рано, вже не записишся. Вже пізно. Vegetables, fruits, Треба продавати. Овецький з 2 чоботи? А що таке? Надто сильно поремонтовані. Надто сильно побиті. I'm glad to see you. Пікмен це... Давайте подумаю. Пікмен. Can you show me how to repair? О, він же ж. Certainly. I'm interested in more advanced. All right. Isn't that quite a... Are we agreed? That's not enough. Is this enough? Well, now. Agreed. Now listen up. І він. Farewell. Can you show me how to rip... Certainly. Well,
Ого. Чому вона 6к вже коштує? Цікаво. Інфляція. Чи то в мене забагато грошей? Чи то в нього забагато грошей, то він хоче ще більше. Let's have a word about the price. Naturally. What do you say to... That sounds... Alright, so. Він кринжовий якийсь. Дуже дивний сміх в нього. Bread baked just this morning. Bread! God almighty, has something happened to you? Did someone steal your fan? Окей. I'll be with you. Can we do something? Aye? Agree? That sounds pretty interesting. See now. Machines of every kind. Come on up and buy. What do you need? See you later. Подорожче обрання без причини. Naturally. Is this enough? Close. Oh, that's... Свого коника залишив. А, ось.
Я так розумію, на турнір не запишуся. Скаже, приходь завтра. Основно, до речі, корова, то в принципі нічого такого немає, він рив киркою, якби все адекватно. Єдине, що, ну так, I'm glad to співзвучність. see you. Have you got a bed for the night? Certainly. For how long? Just the one night? No problem. Here you go. You'll like it here. Там вже забруднило все. Що їм не подобається? Треба, напевно, піти в лазню. Так. На сьогодні, думаю, Kingdom достатньо королевства.